Друзі, ранкову каву пішов, взяв Dunkin' Donuts. Боже, ото вже пахне. Вони такі роблять картопляні штучки. Tater tots по-нашому місцевому. І вони додають якийсь, як, якісь приправи, якийсь часничок і що. Ну такий запах, що капець. Так, бейгл, ham and cheese. І середнього розміру кава. Вам видно все, все видно. Добре. Так, ну поки ще гаряче, я пару хвилин сказати пару слів. Стояв в черзі, стоїть Master Sergeant US Army. Бере на весь, на все відділення, бачу. Dunkin' Donuts дає каву не тільки в стаканах, а в таких квадратних коробках герметичних, куди кава наливається і звідти можна розливати. Дають йому цілу торбу цих вершків в таких маленьких баночках індивідуальних. Стаканів, там цих серветок, всього-всього і пару коробок цих різних бейгелів. Це військові американці мають ранкову каву, щоб ви розуміли, як. Хто там у вас де служив? В ЗСУ, яке є, якби, ну там, не дуже сильно відрізняється від радянської армії. В радянських частинах і підрозділах, де служив я колись. О, то просто порівнюйте, да? Сержант везе своїм солдатам цю каву. Приїхав на машині, яка коштує, я думаю, ну, 40 тисяч доларів трак цей коштує. Він все забрати не може одразу. Він каже, я зроблю два трипс. Тобто я два рази, я зараз віднесу частину в машину, а другу повернуся за неї. Нас стоїть через декілька людей, а біля мене стоїть чувак, от бачу, ну такий, вище мене на голову, і бачу по татуїровкам, ну, людина морпех. Причому такий вже, йому вже років десь так, я сказав, бо 35, вже не служить, служив. І він такий, Sarge, how about I help you? І все, і пішов, взяв те, що сержант не зміг забрати одразу. Там два кулька йому дали, забрав ці донуци, чи каву, чи що він там його підносив. Пішов, йому допоміг, і потім вернувся в чергу, щоб очікувати, коли його кава буде готова. Я знаю, що ми можемо бути такими ж самими. Я знаю, що багато людей такими є в Україні. Але нас привчали багато років один одного ненавидити. Нас привчали до бедлоцької більшовицької культури, коли людині не дають кредит довіри. Нас привчали одне одного ненавидити, одне одному заздрити, тому що так, тоді люди з суспільства або з комуни якоїсь, в позитивному значенні цього слова, перетворюються на натовп, який можна легко розділити, легко когось цього натовпу оголосити ворогом народу, наприклад, да, або провокатором, або тим, що він не такий, як всі. І цю людину, якщо висмикнути і потім замучити, а то й вбити, то інші на це ніяк не відреагують. Я це відчув над собі в 15-му році, коли мене висмикнули з Майдану, так звані правоохоронці, а насправді саме справжні злочинці. Саме справжні кримінальні злочинці, які за те, що зі мною сталося, всі ці люди, які в цьому приймали участь у Сполучених Штатах Америки, пішли б, ну, там самий, хто менше всіх щось зробив на 25 років, а деякі на пожиттєве. Пожиттєве ув'язнення. Смертельну ін'єкцію, яка дозволена в штаті Аризони. В штаті Аризоні є смертельна кара. Не робили б, бо я залишився в живих, але пожиттєве ув'язнення за те, що це не просто злочинці, а злочинці, які використовують довіру народу України, ну, в Аризоні, довіру народу Америки, які використовують ті повноваження, які їм надав народ країни, для того, щоб створити злочин, ці люди йдуть на дуже довго. На дуже довго. Ну, українців за всі ці роки
привчили до бидло-більшовизма. Одне одного ненавидити, одне на одного кидатися одразу. І тому так легко було і створити голодомор штучний, і знищити стільки людей. Хоча були славні люди, дуже славні люди. УПА, ОУН, населення, яке їм допомагало. Цілі райони були визволені від цієї зарази. Але, на жаль, полчища ці орків, цей океан орків, на жаль, поглотив цих світлих людей. Зараз у нас нова ера. І сьогодні ми приймаємо естафету цих героїчних предків, яких, ну, я взагалі не знаю, звідки у людей була мужність це все робити. Себе з ними аж ніяк не порівнюю, і я знаю, що дуже багато треба зробити, щоб хоча б наблизитися до їхньої величі. Хочу вам зараз, всім, хто зрозумів ідею Конгресу, а зрозуміти її не складно, нормально, розумово розвинутій людині достатньо піти на сторінку Конгресу і почитати, про що цей Конгрес. А там же на сторінці є два відео, в одному з них я повністю зачуханий сижу в спальні, да, і щось там інструктую, розказую. А в другому я вже, ну, зачесав волосся, вдяг костюм і вже більш офіційно теж розказую, чому він потрібен. Цієї інформації, навіть не ходячи на мої сторінки, достатньо будь-якій розумній людині зрозуміти, що це є абсолютно інша ідея. Це є ідея розірвання цього кола олігархічного з виборами, яке вони цю карусель катають. Ну, це напьорски, да? Це напьорски, вони ці напьорски крутять вже в Україні 26 років. Будь-яка розумна людина, українець, який знає проблеми своєї країни, одразу бачить, що там нова ідея, абсолютно кардинально інше рішення. Також те, що стосується непокараних злочинців, там теж добре все це пояснено. Досить детально, для цього не треба великого ума. І от я хочу звернути увагу на те, що зараз почнуться хвилі тролів. Перша хвиля тролів, ну, з цих сам дурак, ну, вони, як правило, всі російськомовні, вона вже майже пройшла, але ще вона буде. Будуть приходити люди, які будуть одразу, вони приходять регулярно, ви бачите, не аргументів, не вступу, не поздоровкатися, нічого. Ці люди одразу починають обзивати або автора посту, або якогось людину, яка коментує. Вони одразу починають з цих образ, очікуючи вашу реакцію, очікуючи на вашу відповідь, що ви зараз її там заб'єте, все. Це дешеві нещасні бомжі інтернетного простору, які за якийсь там 5 копійок за кожну відповідь і за кожний пост, вони намагаються заробити собі на цього бублика. Я рекомендую їм взагалі не відповідати, ні в жодному разу їх не обзивати, бо цим він одразу підтягує вас на свій рівень, і він там кайфує, що ви з ним взагалі вступили в розмову. Розумієте? Ну, не робіть цього. Одразу, я не знаю, тегайте моє ім'я, або, ну, тегайте ім'я і пишіть, будь ласка, тут прийшов один, хоче дуже... Коли я буду встигати, я буду одразу їх банити і прибирати звідтіля. Зараз також пішла хвиля вже інтелектуально розвинутих ботів. З цими інтелектуально розвинутими ботами вже інша проблема, але вони теж паляться, якщо ви достатньо розумні, щоб подивитися на цей дисонанс. Дисонанс в тому, що вони дуже вміють, видно, що у людей є рівень освіти, вони можуть скласти речення хоча б, да, без помилок написати, вони досить логічно складають свої думки. Але при цьому вони задають ідіотське, абсолютно ідіотське питання п'ятирічних дітей. І в цьому оце головна ознака. Подивіться, вони пишуть дуже грамотно, вони пишуть на вищому рівні. Але при цьому вони задають абсолютно ідіотське питання, які розраховані на людей набагато нижчого розвитку. Вони питають,
А хто оплачує банкет? Да, прийшов там один. Поки я спав, там вже така гілка, і всі намагаються йому щось пояснити. Дивіться, ваша помилка. По-перше, це є ботяра. Він нічого не збирається з'ясовувати. Бо й у нього розумовий розвиток, якщо почитати його пости російською мовою, він прекрасно все розуміє. Він пішов на сторінку, на мою, на конгрес, він все вже подивився, він все вже зрозумів. Потім він повертається і вдає себе дурника. Він каже, а хто платить за банкет? Да, типове питання, хто проплачує? Українцям, так воно звично. Бо вас видресировали, вас дресирували всі ці роки. Вас в цьому інформаційному просторі видресирували, ви вже звикли, що постійно це чийсь проєкт повинен бути, що хтось за цим повинен стояти. Ви абсолютно звикли не вірити в те, що люди можуть зібратися, поговорити, щось для себе вирішити і щось зробити самостійно. Вас привчали до того, що нічого самостійно ви зробити не можете. Це у вас вже друга натура сидить там в мізках. І це ви бачите у всіх коментах. І він приходить, і себе вдає дурника наївного і дуже такими розумними і правильними сентенціями. І який набор сентенцій? Хто проплачує? Хто стоїть за Ташбаєвим? Це теж це тумба-юмба, це всі, ну, все опери, та ж сама опера. Ташбаєва можна піти подивитися і негативну інформацію про Ташбаєва, і позитивну, і те, що Ташбаєв сам про себе сказав, да? І Ташбаєв не ховається. Ви можете майже кожен день життя Ташбаєва вживу продивитися. Розумієте? Но чомусь ці люди починають задавати таке питання. Да? Починаючи там з капітанів КДБ, закінчуючи людьми, в яких на аватарці нема ні обличчя, нічого немає. Ці люди почнуть вам розказувати, а от що ж ви не на фронті тоді? Це теж закид, це теж. На фронті повинні бути солдати Збройних сил України. На фронті не повинно, хто не розуміє цього, на фронті не повинно бути ніяких волонтерів. Взагалі. Ніхто, ніякий бусик, нічого не повинен складати і вести на фронт. Хто цього не розуміє? Так повинно бути. Може, хтось вимушений тимчасово щось вести, але це неправильно, цього бути не може і не повинно. А коли це на четвертому році війни, то тоді ми можемо сміливо казати про зловживання. Тоді ми можемо казати про зловживання державних посадовців, яким іде, вибачте мене, 5% валового національного продукту на армію, на потреби армії. Це шалені гроші. Шалені гроші. Там вся волонтерська допомога, якщо її порівняти з цими грошами, вона складає, хтось підраховував, приблизно 0,1%. Навіть на відсоток, 0,1%. Всі ці шкарпетки, всі ці по 5 гривень смс-кою, всі ці діла. Розумієте? Там шалені гроші. Там все є, і на шкарпетки, і на серветки, і на кулі, і на взуття. Там все є. Чого ви туди їдете? Бо хтось вже прилаштувався, що люди здають гроші, да? І там і, ну, і собі щось можна наколідувати, мабуть. Да? Можна, ну, не ходити, не працювати, а можна займатися громадською, скажімо так, діяльністю, да? І сідати там в якийсь бусик час від часу, і їхати, і щось туди відвозити, і все. Ні, це називається в нормальній країні, хто цього не знає, це називається спонсорство корупції. Бо якщо ви туди щось везете, то це означає, що Міністерство оборони не додало цього. А якщо Міністерство оборони все дало, то нічого туди везти і не треба. Можна зібрати гроші і дітей цих військовослужбовців відправити в табор, наприклад, якийсь там патріотичний відпочинку чи ще щось. Якийсь досуг для цих дітей, для цих сімей. Щось допомогти по хазяйству. Це є волонтерство, цим займаються. В Сполучених Штатах Америки займаються люди цим. Це є справжнє волонтерство. Ну, щоб тут хтось зібрав, я не знаю, там купу якихось пиріжків і повіз в військову базу або військово-морську базу Сполучених Штатів Америки. Ну, ви взагалі, ви в своєму розумі? Вас привчили до дикунства, що це нормально. Ця, я не знаю, циганщина чи що це таке. Я не знаю, жебракування постійне політичне. Мені люди пишуть, ти ж на конгресі, там не забудь попросити у всіх там, у американців, все, щоб вони те зробили для України, щоб вони те. Ні.
Хто не зрозумів ідеї Конгресу, шукайте моє коротеньке нецензурне відео на 3 хвилини, де я доступною мовою народною пояснив, чим принципово Конгрес і його ідеї відрізняються від будь-яких інших заходів, які були до цього. Ми нікого не будемо вмовляти, ми нікого не будемо змушувати, ми нікого не будемо просити, ми не будемо жебракувати, ми будемо робити. Бо настав час робити, а не обговорювати, а не імітувати громадську діяльність і інші фейками займатися. Бо коли весь народ займається фейками, то нема ніякого толку. Коли народ не воює за свою рідну землю, то ця рідна земля не під контролем цього народу. А ходять якісь там, я не знаю, самозванці, алкоголики. Мости якісь будуються. І все таке інше. Да? А ми будемо в цей час одне одного розглядати, хто там що. І ці боти, вони прекрасно це все знають, і вони цим користуються. Тому коли ви бачите, що приходить така досить розумна людина, видно, по першим 2-3 коментам, видно, що людина, інтелектуальний розвиток там, все нормально з ним. І починає питати ідіотське питання, а хто визнає легітимним Конгрес? Це ідіотське питання, хто цього не розуміє. Я вам пояснюю на пальцях. А хто проплачує цей Конгрес? Це ідіотське питання. Абсолютно ідіотське. Вся інформація є. Люди кидають на PayPal, Western Union, MoneyGram я отримую гроші в Сполучених Штатах. Я вже напакував кеш, який я собою привезу в країну проведення Конгресу, щоб розрахуватися за приміщення, щоб дати людям, яким діаспора дала грошей на паспорти, дати людям, яких діаспора підтримала, щоб вони приїхали, тобто персональними спонсорами були. Це все дуже просто. І це не такі великі гроші. Якщо ці гроші порівняти, що там крутиться взагалі, ну це смішно просто. Це просто смішно. Це смішні гроші. Але треба задати таке питання. Да? А хто проплачує банкет? І це розумна людина таке питання ставить. Може, розраховуючи на те, що хтось буде там це звіт робити чи ще що. Звіт буде лише і виключно тільки тим людям, які платили, які скидалися грошами. Всі інші – це не їхня справа. Вони не мають права навіть взагалі ці питання задавати. Хто кидав гроші? Хоч $2. У нас одна людина прислала $2 по PayPal. PayPal забрав ці 33 чи 34 центи і $1.66 поступив на рахунок Конгресу. Розумієте? Оця людина має право спитати, і я покажу йому всю фінансову звітність. Нема ніяких проблем. На що я звернув увагу? Ви починаєте цим людям пояснювати щось. Ви починаєте цим людям пояснювати. Хтось запалюється, починає переходити вже щось схоже на персональні образи, да? Починає вказувати, іди там вивчи, іди там те, іди там все. А вони тільки цього очікують. І вони починають ставати в позу обіженого, як правило, російськомовного, і починають писати, ну от я віжу, що ви тут всі проти мене. От я віжу, що вам є щось скривати. І ці інші дебільні запитання, да? А чому не в Україні? Ну, якщо людина після всього цього матеріалу питає, чому не в Україні, там тільки 2 варіанти існує. Чи це дебіл, на якого взагалі ніякої уваги звертати не треба, бо дебіли, ну, вони є в кожній країні, вони на планеті є, люди з дуже-дуже обмеженим розумовим розвитком. Це називається Arrested Development в Сполучених Штатах Америки, тобто розвиток людини зупинився там, ну, в 5-річному, в 12-річному віці, наприклад. І далі людина вже розумово не розвивається. Така людина може спитати, чому не в Україні. Інша категорія людей, які можуть спитати, чому не в Україні, це ті люди, яких ви відносите до розряду провокаторів, тобто це люди, які прекрасно розуміють, чому не в Україні, але треба підняти це питання, щоб ви почали виправдовуватися, щоб ви почали щось доказувати, і щоб потім ви зверніть увагу, як вони міняють свою думку. Справжні тролі свою думку не поміняють. Коли ви з тролем спілкуєтеся, таким досить високоінтелектуальним, який добре знає, що він робить, який не просто прийшов, обізвав вас, да, і все. Ні, який почав задавати питання, начебто, да, ну, легітимні питання. Ну, слухайте, я
Ташбаєва як громадського діяча питаю, сказала пані капітан, да? Вона сказала, я від лиця всього міжнародного суспільства питаю. Вона навіть ну, таку ношу на себе, наприклад, взяла. Розумієте? І ви починаєте їм щось пояснювати. Чим відрізняється троль від справжньої людини, яка цікавиться? Троль на протязі всієї дискусії свою думку не поміняє. Ви його не вмовите, ви йому не поясните нічого. Ні, він буде продовжувати. Якщо він бачить, що він на це питання отримав ну таку вже вичерпну відповідь, що вже сказати нема що, тоді він закидує наступне питання, теж таке дебільне, таке наївне, начебто. А що таке? Спитати не можна. А що таке? Я ж для людей цікавлюсь. А що таке? Це ж громадський захід, я що не можу поцікавитися? Ні, вони не можуть цікавитися. Знаєте навіть чому? Тому що вони не є спонсорами, або делегатами, або представниками цього заходу. Може це релігійна секта Ташбаєва? Яка їм справа взагалі? Чи ці люди будуть таємні екзек'юті? Ні, ніколи вони не будуть. Ніколи вони з свого дивана не злізуть. Чи ці люди можуть стати піти проти будь-якої влади? Ні, для цих людей влада від Бога. Вони вважають, що вони живуть в юридичній площині. Бо вони ні на кого не тявкають, ну, проти кого нічого не йдуть, їм мішок на голову не вдягнуть. Вони вважають, що вони живуть в своїй так званій цивілізованій країні. При цьому вони живуть, як правило, бідно, бо люди, які живуть багато, їм нема часу цією маячнею в інтернеті займатися. Їм просто немає часу на це. Зрозуміло? Коли ви вступаєте в полемику і намагаєтесь щось пояснити цим людям, ви просто витрачаєте час і граєте по їх сценарію. Не робіть цього. Достатньо, спокійно, дуже вічливо такому високому інтелектуалу, як його обезброїти, як його нейтралізувати, це коли 98% від вас взагалі не відреагує на його запитання, а 2% від вас просто скажуть, є сторінка Конгресу і є сторінка Ташбаєва. Будь ласка, там є всі відповіді на будь-які ваші запитання. Все, кінець сентенції. Більш нічого казати не треба. Коли він почне, дайте ссилку. Ні, нормальна людина, розумово розвинута, їй не треба, щоб хтось давав ссилку. Він вже на сторінці Ташбаєва. Він вже на сторінці Конгресу. Ви що, не розумієте? Це все намагання, щоб ви грали по його правилам. І він вас змусить виправдатися, він вас змусить там виворачуватися, піймає на будь-якої вашої неточності, а не дай Боже, ви якось натякнете, що він там якийсь недостатньо розумний, чи не дай Боже, ви його образите, то все, ви йому дали всі козирі, ви повидавали свої козирі, залишили себе з шестірками, і він цими козирями тепер буде вас забивати, буде показувати, дивіться, які вони неадекватні, дивіться, які вони всі таємничі, дивіться, як вони все щось тут мутять, я піду розкажу всім своїм друзям, що довіряти цьому не можна, і все таке інше. Зрозуміло, да? Будь ласка, не сперечайтеся і не намагайтеся щось пояснити цим людям. А сама висока наївність, яку я бачу, це приходять люди, ну, мої глядачі, люди, які прониклися ідеями Конгресу, і починають, коли це відбувається, коли троль наматує собі на гачок, на цю вудочку людей, і не одного, а п'ятьох, шістьох, і люди намагаються щось йому пояснити, а він вдає, що він не розуміє, такий тупий у нас, да? При цьому пише тексти, які, ну, там, найгірше рівня, що людина виш філологічне закінчила. І приходять люди, які починають казати, ну давайте не будемо лаятися, ну давайте будемо об'єднуватися, ну що ж ви такі, що ж ми постійно роз'єднуємося? Ви не можете об'єднатися з ботом, вам що, не зрозуміло? Це те ж саме, що возити шкарпетки на фронт. Шкарпетки на фронт повинно поставляти Міністерство оборони України, матеріально-технічні відділи, розумієте? З ботом ви не об'єднаєтеся. І закликати, ой, божешко мій, що ж ви знову лаєтеся, ми ж, оце ж проблема України, ми ніяк не можемо об'єднатися. Дивіться, для того, щоб змусити уродів здригнутися, треба 10 людей. Навчених, екіпірованих і рішучих. Для того, щоб вони всралися,
Треба 50. А для того, щоб змінити країну, достатньо 500. Все. І країна зміниться. Розумієте? Тому, коли починають розказувати про ці об'єднання, нам треба об'єднатися, нам треба всі як один вийти. Давайте перекриємо всі дороги, давайте перекриємо всі маршрутки, давайте те, давайте все. Ну це, ну мені смішно. Ну ви ж, ну може у китайців це працювало, їх там стільки мільярдів, що якщо там вийде 100 тисяч, то це може щось змінити. Ну ви ж не вийдете, вас привчали бути кожного самого за себе. Тому ідея полягає не в тому, щоб закликами цих божевільних людей, вже напівбожевільних людей, в яких грошей немає, вибачаюсь, в Європу приїхати раз. Яких до того привчили, що треба копати картоплю на своєму городі, інакше ти не проживеш. І люди навіть не розуміють, їм пояснюють, що це є, що вас довело до злиднів. Бо ви вас варять, як жабу, повільно. А ви не розумієте, що треба вискочити з цієї води. Вона ще гарячіше буде, ще гарячіше. І потім вона почне кипіти. І все. І ви вже не вискочите. Вже не залишиться сил. Багато людей цього не розуміють. Вони їдуть, копають картоплю. І вони на мене накидаються, що чого ти з такою неповагою до людей. Бо у нас на селі всі копають картоплю. І це нормально копати картоплю. І всі копають картоплю. Ну чомусь в американському селі я жодного не бачив, що хтось копав картоплю. Бо в Америці картоплю займаються фермери, які займаються саме картоплею. І вони її дуже багато роблять. Вони її потім приїжджають такі великі фури, забирають цю картоплю, десь там привозять її брудну. Там її красиво всю миють. Картопелька до картопельки, і складають такі, сортують по розмірам, я це бачу своїми очами, і все це складається такі сітки, роботи це все роблять, і це все йде в магазин. Отак повинно працювати сучасне суспільство. Ви хочете сучасну країну, але при цьому ви хочете колупатися в городі. Ну то хто вам лікар тоді? Ні, не тому, що це ваше хобі, а щоб прокормитися ви це робите. То якщо ви будете ходити і збирати лушпиння по канавам, ну я це так бачу, це коперсання в картоплі, це збирати лушпиння по канавам, то тоді, да, тоді вас можна грабувати, над вами можна знущатися, бо ви будете терпіти далі, ви будете пристосовуватися, ви будете, ага, ну треба не 2 сотки, а 5 соток тоді городу, да? Ну нічого, ми повкалуємо. Ми повкалували на роботі своєї, да? Або ми навкалувалися за своє життя, і зараз ми на пенсії. Віддали їм гроші, а вони нам їх не повертають. Ми не просто гроші їм віддали, да? А цінність своєї праці, свого життя ми їм віддали, а назад ми не получаємо, нам треба йти і копати картоплю. Ну, щоб ви її менше копали, то я думаю, на вулиці людей було більше під час протесту. Розумієте? Не тільки в травні, взимку, будь-який сезон. А так куди ж йти? В погрібі ж є ще картопля, накопана з 5-10 соток, з 2 соток. То куди йти? У мене картопля є, чого я піду? От і все. І зі мною сперечаються, і починають розказувати, що ти, як ти смієш, як ти можеш так. У нас пенсіонери інакше не виживуть, правильно? Все правильно. То може треба покласти лопату та взяти вила в руки? Ні? Ну вила ми брати не будемо в руки, бо в нас є лопата, 2 сотки і картоплі. Ха. А там хай їздять на Мальдіви, да? Півмільйона віддати за сім діб відпустки. Я такого не чув, щоб навіть, не знаю, якісь Цукенберги чи ще хтось так відпочивав. Ну то таке діло. Далі. Що тут, хто тут... Андрюша Карпов, ти хочеш поговорити про щось чи що? Андрій Карпов, а що ти, по-перше, людей обзиваєш? Я от прочитав твою сентенцію. А що зробили крутого зраду, ну і не буду далі казати, матюком? Матюкація – це не українська культура, ти ж це знаєш. І що треба зробити крутого? Скажи мені, що треба зробити крутого? Я дав десь 1025 доларів з того, що ти то в автобус сідаєш і їдеш на фронт возиш. І що? І де території назад? Де Крим назад? Де знищена корупція? Де сучасна армія по натовським стандартам? Де вона?
Я дав 25 тисяч доларів, друже. Це, якщо це не круто, то ти вибач мене. То, вибач мене. Що ще я зробив? Я побачив, що воїнам нема часу, бо вони фронт тримають, да? А чинуші зафугелили ціну на комуналку і пояснюють її тим, що вугілля везеться з Роттердаму. І коли я про це дізнався, а потім побачив, що вугілля продовжує вестися з... Звідки там ця, я не знаю. ЛНР-ДНР, так званих. То я з Америки. Я думаю, що це дуже круто, до речі. Я з Америки взяв квиток на літака за 800 доларів туди і назад. З пересадками, бо я не можу прямим літіти, бо він 1200, там 1400 коштує. У мене, ну, я гроші заробляю важкою працею. Я сів, взяв квиток. Полетів, прилетів в Бориспільський аеропорт, да, потрапив в Київ. З Києва, центрального вокзалу, я поїхав в місто Лисичанськ, я поїхав в зону АТО. І я опинився поступово з побратимами, яким я допомагав, з батальйону «Донбас». Я з ними опинився за 2 кілометри від сепарів. Така залізнична колія. І якщо ти бачив, перші оці барикади, да, оці там колючі дріт, оці такі хрестовини хлопці робили. Це я знімав з своїм там приятелем теж, який теж оператор був, і мій брат, який ніякий не оператор, ну дали йому камеру і показали, яку кнопку натискувати, і він знімав. І ти пам'ятаєш цей перший потяг, який зупиняли? То я його зупиняв разом з іншими хлопцями, біг, захекався, ледве виліз на цього паровоза. Я це зробив. Це не круто? Приїхати з Америки і зупинити ахметовський потяг, який найобує українців? Андрій Карпов, я думаю, що це дуже круто. Якщо це не круто, то я не знаю, що в твоїх поняттях круто. Американцям, коли мої друзі про це дізналися, вони сказали, you are fucking cool guy. Ти крутий чувак. Андрюша, ти просто повірив в зірку, яка не є зіркою. І ти... Може, твоя внутрішня якась порядність не дозволяє тобі поміняти свою думку. Ну, ти думку свою будеш міняти. Рано чи пізно. Розумієш? Це, ну, людина, яка бреше в національному масштабі, людина, яка має офшорні рахунки, будучи президентом країни, а нема ніяких пояснень мати офшорні рахунки, це взагалі ганьба в сучасному світі, вважається, ну, лише для того, щоб не сплачувати податки. І виводити це з економіки країни. Якщо ти на це нормально дивишся, то в тебе або низькі стандарти, або ти справді, ну, якось, ну, я не хочу сказати, запродався, чи тобі хтось зарплатню там платить, чи ще щось. Я от вірю, що ти все від щирого серця робиш. Я бачу, знаєш, я в покер грав не один рік професійно, я бачу по людині. От я вірю, що ти це робиш все від чистого серця. І гроші збираєш, везеш на фронт і все. Ну ти повірив в зірку, яка не є зіркою. Знаєш чому? Тому що тебе привчили до дуже низьких стандартів. Підніми свої стандарти, і ти побачиш. І ти побачиш це все навколо себе. І ти тоді перестанеш людей називати зрадойобами. Ти побачиш, і ти скажеш, ні, це неправильно, такого не повинно бути. А ти звик, що а... Оце нормально. А, оце у нас такі реалії. А, Америка 250 років будувалася. Будь ласка, включи девайс. Ти зараз сидиш на комп'ютері, в тебе не загорається іконка. Включи девайс, вийдемо в ефір. Чому ні? Багато людей хотіло б нас послухати разом. Давайте, розумна людина. Чому б ні? Ну, зрадойоби це обізвав, Андрій. Андрій, давай, ну, не це. Хто не в АТО? Що ти розказуєш, Андрій? Так, а чого я не в АТО? Ну, розкажи мені, чого я не в АТО? Чи, з ким ти розмовляєш, я не розумію. Кому ти це питаєш? Чому я повинен бути в АТО? Я не розумію. Я своє відслужив. Мене призвати не можуть. Мене можуть призвати в Україні, до речі, якщо... Хоча я вже, мені здається, я не знаю, мені 48 років. Якщо я ще попадаю, то мене можуть призвати, ну, у випадку війни. А війни ж немає. Куди ти їздиш цим бусиком своїм, да? І як тебе мусора до тебе відносяться, ти нарешті побачив трошки. Так ти трошки побачив. Це тебе не били? Це в тебе нічого не вкрали? Це тобі мішка на голову не вдягли? При цій владі, да. При цьому президенту, при цьому міністру внутрішніх справ. Андрій,
Ти що думаєш, тебе це просто, бо ти все робиш правильно, тебе це минеться. А всякі з радофілу, це на них мішка на голову. Зараз Женя Карась, я попереджав. Я завжди вчив, що більшовицька оця зараза, система, а в Україні продовжується більшовицька система. Ти можеш не погоджуватися, але я думаю, що я краще бачу, бо я бачу ще з чистого суспільства, антикомуністичного. І я дуже це більшовизм, він дуже видно цей комуніст, більшовизм, або совок, я це називаю, репани, все таке інше. Да? От. І я завжди людей попереджую, коли ви починаєте співпрацювати з режимом, який все одно є більшовицьким, цей режим вас перший потім з'їсть. Він вас пригріє, він вас використає для своїх потреб. А потім ви, у вас піднімається авторитет, ви становитеся більш сильними, у вас вже власна думка якась з'являється така, яка не корелюється з ним, і вони вас завжди будуть мати на гачку. Женя Карась, вже 2 статті. Тероризм, да? Ну, вже досудовий цей реєстр, чи як це, ця маячня у вас називається, вже якийсь там цей бразилець, якісь там незрозумілі адвокати, вже людину, яка, ну, дуже добре себе почувається із СБУ, із МВС, і всі 14 можуть робити такі речі, якщо це, наприклад, Чорний комітет або Новий вогонь спробує зробити, то їх там всіх руки заламають, там пересажають, ну, в той же день. В той же день вони всі будуть в СІЗО. А всі 14 може це робити. Але їх перших же нейтралізують, якщо це треба буде. А чомусь в Сполучених Штатах нема таке. Знаєш, Алан Даллас колись сказав, нема страшнішої професії, ніж колишній агент КДБ. Нема, ну, страшнішої професії. Бо в них дуже мало з них померло своєю біологічною смертю. Зрозуміло? Щоб таке сказати про ЦРУшника або ФБР, ну, такого нема. Це заможні люди. В них все нормально. Зрозумій цю різницю, ти її не розумієш. І підключись з мобільного девайса, давай поспілкуємося. А що, Конгрес загнувся? Пан Ярослав питає. Ну, я відповідати не буду, бо я ж вас тому ж і вчу, щоб ви не відповідали. Мізки не працюють, тому доводиться працювати важко. Пан Андрій, ви про мене, що я за кермом вантажівки? Ну, дивіться, пан Андрій, я можу заробляти, може, такі ж навіть саме гроші, працюючи інтелектуально, але для цього мені треба бути повністю dedicated to job. Ви не розумієте, як працює це в Америці? До речі, багато людей, наприклад, в Києві теж мають такі роботи. Люди там на телебаченні чи ще десь. Ти не можеш у відпустку поїхати. І якщо ви, пан Андрій, не знаєте, відпустка в Сполучених Штатах 2 тижні на рік, а не місяць. Чи там тоді відпросився туди. То всі пашуть. Інтелектуали з кроватками, в костюмчиках. Тут всі пашуть. Якщо я піду працювати за своєю освітою, рівнем, там, з моїм дипломом і все, я не зможу займатися будь-якими українськими питаннями. А я намагаюсь допомогти своїм співвітчизникам. Розумієте? Ви можете це зрозуміти? Чи це вам важко зрозуміти? Чи ви звикли до людей, які, якщо вже влаштувався, то вже все. Ну, я не така людина. Я можу піти на погіршення свого стану. Свідомо. Ну, я такий з цих дурнуватих на голову. Я можу піти на погіршення, відмовитися від якихось грошей. Да, я така людина. Ну, такий, ну, книжок таких начитався в дитинстві. Я розумію, що нормальна людина за вашими, вона, та ти що, якщо в Америку вже потрапить, то вже все. Про все забула. Машини, да, дома і всі ці діла. І в Україні, якщо вже щось засвітило, там, то ніколи ця людина з курсу не зійде. Ви що, там же ж воно світить. Як це можна щось є, хапнути і пройти мимо. Ну, я такий з цих дурноватих, який на це здатний. А працюю я в траку. Я пояснюю, чому. Тому що я працюю у своїх друзів. І коли Рустам захотів поїхати на конгрес, він позвонив і сказав, такого-то числа, зарані трошки, да, за місяць, я кажу, щоб люди могли плани, там, завантаження, щоб нікого не підводити. Я кажу, я такого-то числа їду в Європу, в мене там політичний конгрес. Ну, починається, воно тобі треба, ну, наше, ну, не їдь нікуди. Я кажу, треба. Ну, добре, коли ти їдеш, коли ти будеш назад. От,
Тому я працюю тут. Плюс я подорожую, я ненавиджу сидіти в офісі, мене кумарить в офісі. Бачу різні місця, по магазинам люблю ходити і все таке інше. Та? І плюс до того ж, я можу приїхати і стати на 5 днів відпочивати, на тиждень, на 2 тижні. А повторюю, у американців 2 тижні це взагалі один раз на рік відпустка. Це стандарт. Тому, да, трошки, може, не таке, як хотілося б. Хотілося б бути там Наполеоном Бонапартом. Ну, добре, будемо Наполеончиком в цю кабіні. Кабіна просторна. Олена Ксантополос подумала, що я з якогось гаража веду, там, коли я там розказував про її біографію. Це був не гараж, це кабіна американського трака, яка в два рази більше, ніж те, що ви бачите в Європі. Ну, це про те, що я кажу, що ви звикли, що повинно бути так, як ви звикли. А може бути по-іншому. По скайпу, Андрій, в мене нема тут скайпа заінстальовано, як всі люди будуть дивитися по скайпу? Давай не по скайпу, давай підключайся на мобільний девайс. Тебе ж є телефон, ти ж сучасна людина. Ти ж інтелектуальний у нас працівник, ти ж не якийсь водій чи тракторист. Це у водія і тракториста може бути, да, Samsung це, і що, навіть не смартфон. А ти у нас людина 21-го сторіччя, розумна, сучасна, в тебе розвиток розумовий, то в тебе повинні бути приналежності, аксесуари. Ну, капітана КДБ вважають, що можна без цього обійтись. Ні-ні, Андрій, як нормальний чувак, я тобі кажу, нормального чувака повинен бути, ну, мінімум айфон. Ну, добре, якийсь там вже андроїд, ладно. Будь ласка, включи його, виключи свій комп'ютер, включи, підключайся до Етеру, поспілкуємося, в мене є час. У мене є час, я сижу зараз, чекаю, поки в Вашингтон, столиця Америки, трафік пройде. Зараз вони всі в костюмах ломанулися. В них, ну, відпустка лише 2 тижні, вони ломанулися відпрацьовувати. Я можу посидіти пару годин, поспілкуватися з тобою. Та не буду я нікого банити. Нащо мені Полтаву банити? ВТР давай! Та не давай мені, 3 рази по скайпу не пиши. Не пиши мені 3 рази по скайпу, по-перше. По-друге, скайпом, ну скажи тут комусь скайпом. Тут скайпом дідусі користуються. Дідушки, бабушки користуються скайпом. Андрій, 21-е сторіччя, сучасна людина. Давай, що мені твій скайп, який буде потім ти будеш ставити там на свої ютубовські канали. Давай, усе, в фейсбуці, вживу. Аудиторія, 228 людей, 20 тисяч людей продивиться. Побачить, підключишся, побачить твоє ім'я, 50 тисяч проглядів забезпечено. Що тобі треба? Який скайп? Чи ця копеечка капає на YouTube? Мені ж тут нічого не капає. Та не треба Карпова банити. Через вас якраз і довелялося купляти через Роттердам. Ага, а як треба купляти? У Росії? Андрій, як треба купляти? Чи у Сєпарів купляти? Щоб якби у Сєпарів був колапс економіки, що б там робило населення? Вони б сказали, та йдіть ви лісом! Ви прийшли, до вас хоч якось було, ви прийшли взагалі погано. Ні, а якщо ж ми у них все купляємо, то ми підтримуємо їх економіку, так званих ДНР, ЛНР. То тоді, да, народ там місцевий, він такий трошки ватний, да, чув про це. Він дивиться і каже, о, оце прийшли люди, за народ піклуються, ми тепер краще живемо, ніж при Україні жили. Що не зрозуміло? Плюс Путін там щось підкине. Не можна в них купляти? Давай по скайпу, ти звик спілкуватися сам з собою. Ні, неправда. Я постійно вивожу людей. Що ти вчепився в цей скайп? Ти що, ну скільки тобі років? Тобі що, 60 років? Який скайп? У мене він навіть не поставлений. Не заінстальований в мене скайп. Я з планшета iPad Pro розмовляю. $1080 за нього дав. Давай, виходь. Сучасна людина. Здоровий мужик. Ти що, не можеш собі заробити на девайс якийсь, який можна вийти в Фейсбук наживо, чи що? Ти що, пенсіонер якийсь, чи якийсь, я вибачаюсь, там, спеціальними потребами, чи щось таке. Ти здоровий мужик. Здоровий мужик, я тебе бачив. В тебе руки такі в 2 рази тощі, ніж в мене. Розумний. Я там, в мене розуму не вистачає, то я баранку кручу. А ти розумний. Та візьми, будь ласка, достань свій iPhone X або iPhone 8. Ну хоча б, я не знаю, там Samsung Galaxy, скільки там, 9 вже, мабуть, чи 25. І підключайся, що ти мені з цим скайпом?
через скайп. Ну все. Я тільки що, розумієш, Андрій, я тільки що про тролів розказував, що їх переконати в чому неможливо. Вони не будуть демонструвати якусь гнучкість, вони нічого не будуть робити. Нас зараз дивиться 236 людей, я повинен переключитися на скайп і цим людям просто сказати, та йдіть ви, я цього робити не буду. Так як щодо скайпу? Андрій, ну я відповів. Давай, я не буду. Засяв? Та ні, Андрій, ну це ти некрасиво робиш. Це ти робиш некрасиво. І ти, якщо думаєш, що ти можеш користуватися моєю американською толерантністю, то ти дуже сильно... Знаєш, я в Америку потрапив не коли мені 5 років було, а коли мені було 26. І до 26 років я набрався всякого. І от я тобі тепер відповідаю зрозумілою тобі мовою. Ти засяв, коли у нас був ЕТР, запланований, а ти засяв, ти сказав, що ти захворів. Це що ж така хвороба така страшна, що не можна вдягнути на себе наушники, слухавки, да, і вийти з ЕТР і розмовляти. Ти бідний, що за хвороба була? Рак горла? Розмовляти не міг, чи що? Давай я розгоню вашу секту. Ну, Андрюша. Секту розігнати тобі не вдасться. Тобі просто розуму не вистачить. Ти, дивись, Андрій, ти повинен розуміти, що я якось повагою до тебе відношусь. Якось до те, що ти, ну я вважаю, що ти там пів цього містеця замінюєш, да, на ідеологічній там ділянці боротьби. І треба це робити. І тому, хоч ти там каву ходив, пив на Майдан, що я вважаю, ну, для будь-якої нормальної, порядної людини, це ганьба. Це ганьба. І ти за Порошенка пити каву. Це ганьба. Ну ти вважаєш, що це нормально. Я тебе не банив, я нічого, я тебе навіть захищав, бо я казав, добре, ця людина щось там може, я впевнений в тому, що помиляється, але він робить корисну справу. А зараз ти починаєш розказувати, що ти будеш когось тут розганяти. Андрюше, нікого ти розганяти не будеш, ти будеш займатися ватниками, тому що ти на фоні ідіотів з Раші, ти виглядаєш набагато більш розумніше. Но все воно відносно. Це все одно, щоб я пішов там до Маска і почав би йому впарювати, як треба людей приймати на роботу, да? І звертати увагу на їх дипломи. Скільки б він мене слухав? Отак і я тебе слухати не буду. Нікого ти не розженеш, бо тут люди зібралися трошки іншого інтелектуального рівня. І нехай ця кабіна трака тебе в оману не вводить. Зрозуміло? Тебе на сраку я посажу, бо ти є носієм псевдологіки, коли це йде мова про Пороха, да? Про владу українську. Ти там носій псевдологіки. Я тебе на сраку посаджу дуже швидко. Нікого ти не розженеш. Ти тільки в безсрешті. Ти це прекрасно розумієш. Так, да, ну, відволікаю, відволікаю. Довго будеш скиглити, давай у скайп. Да, я скиглю, я вже плачу, Андрюша. Андрій Полтава, мій скайп. Так. Та візьми його, татуїровку на члені зроби і ходи показуй всім. Андрій Полтава, 2 мій скайп. Мені то що? З твого скайпу. Правильно, дякую за твій скайп. Ой, я вибачаюсь. Взяв, да, і прийшов і ці хвилі зробив. Самолюбування, конструктивна розмова. Ну я ж тобі вже сказав, конструктивна розмова. Андрюша, знайди девайс сучасний. Ти 21-му сторіччі, вже 18-й рік. Скайп це було в 2005-му, там, 2003-му чи в якому. Це був скайп. Зараз 2018-й. Підключайся і будемо конструктивно розмовляти. Там якийсь, до речі, теж хлопець прийшов, і він тебе вже на сраку посадив відносно Пороха. Такий хлопець теж з борідкою, теж відомий якийсь блогер. І такий він, у вас дружні стосунки і все таке. Ну ти таку там, ну, маячню ніс. Він так тебе там посадив декілька разів. Бо, ну не можеш ти доказати псевдологіку, вона недоказуема. Її можна тільки повторювати.
Можна сказати 8 разів одне і те ж, як папуга, але від цього ж вона більш логічною не стане. Можна казати, давай скайп. Ну це ж не означає, що все закінчиться скайпом. Рустам, що ти хочеш, якщо 70 населення сидить на субсидіях? Уровень життя в Україні ніже плінтуса. Ну, а чого я повинен щось хотіти? Я нічого не хочу. Я кажу, що ви сидите на субсидіях і рівень життя в вашій країні такий низький, тому що ви копали картоплю 26 років. Що, я що, не зрозуміло поясню? Що у вас, у більш інтелектуальних людей, не вистачило розуму підбити весь під'їзд, всю дев'ятиэтажку, да, вийти і поміняти своє життя, щоб не треба було їздити копати цю картоплю. Ви кожен сидів по своїй норці. Ви дивилися, як ядерний арсенал країни віддається за ніщо, за бумажку, яка є меморандумом. Тому що ви безграмотні люди, ви не розумієте, що таке меморандум. Ви не розумієте, чим відрізняється меморандум від військових гарантій, або військового договору, або ще якогось договору, серйозно. Не розумієте. То що, що я тут при чому? А Кучмі і цьому, як його, який готував ще це все, ну цей, Кравчук, їм відвалили гроші, не зрозуміли. Америка з задоволенням заплатить будь-якому корупційному лідеру країни, будь-якому, за позбавлення головної болі відносно ядерного потенціалу цієї країни. Будь-ко... І рано одного палету грошей Обама віддавав. Не бачили, ні? Пошукайте. Палета, піддон, грошей, налічки отакі, поставили в американський військовий літак, повезли в Іран, віддали, щоб не було ніякої ядерних там цих реакторів і всього цього. А ви що робили? А ви картоплю копали? Ну, то я про це і кажу. Та вдячність за цю перемогу на передовій, не треба мені дякувати за це, бо воно нічого не дало. Воно, єдина думка, яка мене гріє, що може воно зберегло життя там декілька бійців. А це неправильно я зробив помилку. Передавши такі гроші на передову, я зробив помилку. Бо ці гроші, ровно цю суму, вкрав якийсь чиновник в Міністерстві оборони і в Укроборонпромі. Він вкрав. Бо я ж скомпенсував те, що хтось вкрав. І ця людина ходить зараз непокарана. І я, як лох, як наперстки, віддав ці гроші, а він на ці гроші, бо гроші потрапили, да, до бійців. Але тепер вийшло так, що на ці гроші не треба бійцям давати те, що повинно бути. І ці гроші вкрадені, і воно вже падло в казино десь, там в Монте-Карло їх програло. І я відчуваю себе, да, лохом, що я дав ці гроші. Дякувати мені не треба. Я не розібрався. Я теж піднявся, цей порив був патріотичний. От ми зараз, ну так, да, розворували армію, треба зараз допомогти. Допомогли. Недорозвинений, не маєш скайпу. В мене на дівайсі не працює ця функція. Андрій, ну то або дівайс візьми нормальний, або перестартуй його. В тебе не буде працювати ця функція, поки в тебе включений комп'ютер. Давай тобі лікбез зроблю, да? Лікбез. Виключи комп'ютера, візьми свого телефончика, виключи його теж, і знову зайди, цей ТР, і може з'явиться іконка. Так, а ти хлопчик? Андрюша, ну, слухай, не розочаровуй мене. Ну я вже тебе вважаю, що в тебе є якийсь розумовий рівень. Якщо ти починаєш питати, чи я хлопчик, чи я дівчинка, то це, ну, перша ознака, що, по-перше, тобі сказати вже нема чого. По-друге, ти вже скотився до п'ятирічного, як в пісочниці, да? Ти хлопчик або дівчинка. На моєму каналі в прямому етері. Андрюша, ти прийшов зараз на мій канал. Ти мені не вказуй, радянська ти людина, куди мені йти і що мені робити. Ти хочеш спілкуватися, ти прийшов на мій канал і зробив тут заявку на свою думку. Я до тебе не приходив. Ти зараз прийшов на мій канал і ти тут починаєш щось розказувати. Так от, якщо в тебе якась проблема і ти хочеш розказати, то, будь ласка, підключайся на моєму каналі, бо ти на моїй інтелектуальній прапорті зараз, на американському сервері, американської компанії, розмовляєш з американцем. І, будь ласка, свої ці більшовицькі діла, бо я дуже великий прихильник Рейгана.
і його палесі відносно більшовиків і свинокомуняк. Ти свої діла оці більшовицькі вказувати мені, вільній людині з вільного світу, що мені робити, ти там прикрути трошки краник, добре? Прикрути. Тут тобі не там. Да, з радойобів, да, ви переможці великі. Перемогли. Мост же воно стоїть. Переможники великі. Носочки вони возять на передову. Став карп, скайп, дідусь. Це займе 2 хвилини. Андрюша, так, давай, відвали вже. Андрюша, відвали, давай, я тобі вже твою мову. Вали лісом, давай, все. Я все зрозумів. Я, ну, мені було цікаво, чесно кажучи, з тобою поспілкуватися, почути. Я хотів на тобі потренуватися, оця псевдологіка, щоб її ламати прямо на очах людей. От. А ти цього не хочеш. Ти хочеш, щоб я за твоїми правилами якось куди йшов на твої канали, за твоїми там це. Ти мене що, в рівень з тою ватою, яку ти тролиш, ставиш, то це для мене образа, якщо ти не розумієш. Ти мене принижуєш зараз. Я тобі на рівних зараз пропоную. Виходь, ось, будь ласка, я в етері, виходь, на рівних будемо розмовляти. А ти мене хочеш куди? Вата шоу, а потім ти покажеш, це агент ДНР, ЛНР, та ж баю. А воно в мене докази, воно на Ліватченко це сказав в 15-му році. То фігня, що його зняли за це з посади. То фігня, що Госдеп дав ноту протесту дипломатичну за це. А у вас це докази? Ну а як? У більшості свино-більшовиків і совків докази це обов'язково, що там враг народу треба ж показати, провести да, суд показовий і все. Так, Андрій Карпов. Коли ти починаєш мене називати ташбайчиком, то ти переходиш на особистості. Ти розписуєшся в тому, що сказати тобі більш нема чого. А банити я тебе не буду, хоч ти дуже вже просишся. І я тобі, до речі, вдячний. І я тобі, до речі, не буду тебе банити, що всі бачили, який ти. Що всі бачили, що ти. Нема тобі що сказати, ти починаєш питати, чи я мальчик, чи дівчинка. А, я пам'ятаю, ти мені сказав, що в тебе цей Huawei P10 якийсь плюс, але на ньому не працює ця функція. Я пам'ятаю, ти мені казав, що він круче всіх айфонів і всіх андроїдів разом взятих. Я пам'ятаю це. Це тобі хто сказав? Великий вождь, товариш Кім Ір Сун? Чи хто тобі це сказав? Huawei P10? Ну вибач, у нас тут таких бананів нема. У нас тут люди практичні, вони платять гроші тут за те, що працює, дає функції. А то, що воно круте, написано в рекламці, не може навіть вийти на Фейсбук вживу, то що ж тут поробиш? Я пам'ятаю, ти мені розказував, лекцію читав, який цей Huawei, я вибачаюся, я не ругаюся, ну, назвали так. О. То ти в кармані носиш цей Huawei. Ой-вей. Дістаєш його, а він не підключається. Ну що я можу зробити? Ти ж розумна інтелектуальна людина. Це я якийсь тракторист, а ти ж розумний в нас. Візьми там щось натисни, щоб він підключився. У мене була хірургічна операція на носі. Ну і що? Так не на язику ж. А що, ніс, ну, як у Буратіно пішов. Пішов, да, не зупинено. Ти б краще цього не казав. Я уявляю, тебе з цією бородою нос росте і не зупиняється. Бо пороху там постійно ж відчикрижують. У пороха він так забрехався, що йому постійно там, ну, пластична операція за пластичною операцією. Тому в нього таке вираз обличчя. Всі думають, боже, так посидів, боже, подивіться на обличчя. Це в нього ці антибіотики, знаєте, там пічкою цими знеболюючими. Операція на носі в тебе була. Не на язику ж вона в тебе була. Нічого, вийшов би з лейкопластирем, нічого б не сталося. Але ж треба виглядати, да? Треба ж показуху. Та ж баю чогось не боїться. Там прич десь вискочить, та ж баю іде в прямий етер. Ну, бо Ташбаєв це вільна людина, яка без комплексів, яка нічого не комплексує. Карпов піймав Ташбаєва у свої тенета. Да. Я відчуваю, як він мене душить, як я нічого не можу навіть відповісти йому. Я не буду купляти ваш гавно айфон заради один раз тобою побалакати. Андрюша, ти його для себе б купив. І, до речі, так кажуть москалі. Саме москалі кажуть на айфон гавно айфон.
щоб ти це знав. Саме вони розказують, яке все тут гниле на Заході, да? Як цей Захід весь загнив, як він от ось-ось-ось-ось повинна вже бути якась економічний колапс. І це їхні слова, гавно айфон. То це ти в них навчився? Ну, то тобі що я можу зробити? Так ви то ті ж самі ідіоти. О, молодець! Ти ще починаєш тепер всіх, ну, як це правильно сказати, в групу і всіх обзивати. Дивись, Андрюша, коли ти плюнеш один на всіх, то всі навіть нічого не відчують. Коли всі плюнуть на тебе, ти втонеш. Не роби цього, я тебе прошу. Так, слухайте, хотів зробити тер по тролям, да? Як боженька, як дав дар, да? Прийшла троляка. І тепер всі можуть розважатися. Щодо до спілкування, так ми з тобою спілкуємося. Я ж тобі розказую про логіку, а ти мене обзиваєш. Ми ж спілкуємося. Ти мене обзиваєш, принижуєш, да, всіх обзиваєш. А я тобі розказую, що ти помиляєшся. Ми спілкуємося. Давай зроби це сикло, ось мій скайп. Хто сикло? Ти сикло чи що? Що ти? Ну, не починай. Ой, господі, я не думав, що ти настільки примітивний, чесно кажучи. Я думав, що ти набагато, якби, трошки вище, знаєш. Ти, дивись, ти зараз сам себе опустив до рівня той вати, що ти от... давай Telegram, Viber, WhatsApp. Який Viber? Viber взагалі на ФСБшних серверах. Ти не знаєш цього? Андрюша... Ти взагалі хоч раз себе сам спитаєш, а чому ми ніяк не можемо перемогти в цій війні? Чому ми ніяк не можемо перемогти в цій війні? Знаєш, Андрюш, я тобі от, я впевнений, ну, на 98%, що програмне забезпечення в твоєму комп'ютері стоїть російське. Російськомовне, піратське. Піратське. Бо ти, ну, голодранець, тебе немає грошей, ти пішов десь дешево щось зробив собі, а дешево зробити це російське, піратське ставляться. Яндекс там, всі там діла, дивляться, чим ти займаєшся, які ти сайти заходиш, що ти робиш. Все, вони прекрасно там все законектовано, там дуже розумні сидять люди в Москві, там в Петербургу, в Ольгіно цьому, да, по IT-технологіям, по всім. Я знаю, що ФСБ та Служба зовнішньої розвідки та ГРУ Генштабу Російської Федерації величезну увагу приділяють кібертехнологіям. І в тебе сидить вся російська хуйня, я вибачаюсь, в твоєму комп'ютері. Вони все за тобою моніторять. А ти навіть не вдупляєшся. Ти навіть не вдупляєшся. Ти мені пропонуєш користуватися Viber. Ну, друже, любий, в 2014 році мене попередили мої друзі, справжні професіонали, колеги колишні, спецслужб Сполучених Штатів Америки. Вони мене попередили. Рустам, забудь про цей Viber, там все через ФСБшний сервер йде. А Андрюша Карпов у нас користується Viber'ом і пропонує ще й мені користуватися. Ну хіба мама винувата, що дитинка дурнувата? То ти не можеш перемогти, бо ти навіть не розумієш, що треба робити для перемоги. Карпов тролить, да. Да, цей Вальнов, здається, да, Вальнов. Чи як його звали? Ну, хлопець якийсь прийшов такий, теж з борідкою, теж такий, якби, ну, там, теж використовує слово, там, зрадофіл і все таке, але він якось побачив якийсь когнітивний дисонанс в тому, що Андрій Полтава йому почав там розказувати, як у нас економіка, да, піднімається, як на все... Так, Андрій, я в твоє вата-шоу не піду, я буду спілкуватися тут, тобі є що сказати, піди там, я не знаю, набий там адресу свого скайпу на члені, зроби фоточку, постав десь, щоб там по центу, по два за кожен прогляд, і набереш гроші, купиш нормального девайса, людського, а не ці хуйвеї якісь китайські, і тоді я буду з тобою спілкуватися. Все, тема закрита. А я про головне вже сказав. Мені вже якби і нема чого розказувати, бо я розказав про тролів. Тролі, вони приходять або примітивні, ну Андрій тут чомусь примітивну лінію чомусь обрав, не знаю. Досить примітивно, бо коли починається обзивачка, там сикло з радойобське і все таке, своїми посіпаками. Мене обізвав, присутніх людей обізвав.
не знаючи персонально нікого, навіть ніколи персонально ні з ким не зустрічався, то це примітивний бот. А більш такий інтелектуальний бот, він починає просто вдавати себе такого, якби, ну, наївного, такого перехожого, який от шов і щось побачив, і починає начебто розпитувати, а хто платить, да? А яка легітимність, а як це ви будете там те робити, а як ви будете те робити, замість того, щоб піти і ознайомитися з усіма матеріалами, які фактично в вільному доступі, ніхто ні від кого нічого не ховає. Так що, та ні, троль мене не розведе, йому ще дуже довго, і він, да. Ознак радянської людини, пам'ятаєте? Ти бач, як у хуйло забалакало, що воно американець, а ми українці гівно. Себе ототожнює. Тепер він з вами, він на вас поплював, да? Пообзивав, а тепер він з вами. Такий американець, а ми українці, а він на нас. Да? Боже, ну таке примитив. Все в моїх відеолекціях, ви ж пам'ятаєте, да? Дайте я це обличчя якось воно, да, пере... Ой, Боже, таке ж воно, Господі, я-то думав, воно розумніше, а воно ж, ну це, совок репаний. Чого мені тебе зсяти, Андрюша? Хто ти такий, щоб я тебе зсяв? Ти хто такий? Вони в п'ятерох мене крутили і кожну хвилину перевіряли, чи кайдани я не відкрив. Так мене боялися. Їх було п'ятеро. Їх було п'ятеро, за ними, блядь, цей, стояли всі мусори, СБУ, МВС. Вся ця шалупиня. Вони кожні дві хвилини перевіряли, не дай Боже, я там зніму наручники, бо точно комусь в горлянку вчеплюсь, перегризу горло, хоч спію. Засяв, слухай. Ті університети, які я закінчив, ти ще в них не поступив. Сиди там в своїй Полтаві, їсть на своєму цьому, і один раз тебе мусора там десь прижали, ти вже там бідний відео робив. Зрадойобом став. Ти забув, як ти став зрадойобом? Розказував, Боже, Арсен Аваков, що це робиться? Ти ж тупий, ти ж не розумієш, що це звідусіль робиться, да? Ти ж думав, ти тепер не притурканий, бо ти шоколадку лизнув два рази. Ідіота кусок. Навіть не цілий, просто кусок. Та, і де він своїм каналом лісом? Да-да, я такий сикливий, я тебе так боюся, да-да-да-да. Тут, да, тут безкоштовно, там хоч гроші якісь підуть. Можеш називати мене як хочеш. А як тебе називати? Ти Андрій Карпов, як я повинен тебе називати? Ну, Андрій Полтава. Ну, трошки дурнувати, трошки пришелепкувати. Ну, так що зробила? Він відноситься до українців як до лайна. Ні, я до совків відношусь як до лайна. А більшовиків я ненавиджу. І готові гризти зубами і руками. Бо ці підараси загубили дуже багато українців. І всяке бидло, яке я бачу, що ходить з більшовицькими цими замашками, навіть вдягнувши вишиванку і кричучи про російську агресію, але при цьому залишається більшовиком, тобто совком репаним, я цих людей ненавиджу. І якщо треба з ними розбиратися, будемо розбиратися. Бо саме такі підараси винні в мільйонах смертів українців. Пиха від того, що він американець. Ну добре, хоч визнаєш. Весь час тикає вам морду, що ви люди третього сорту. Та ні, це ти якесь там прибільшовичене, бігаєш там і ну, ватників цих знайшов, і це ти вже все, гусак. Так. Скайп, телеграм, ватсап, вайбер, да. Неси теж байчик. Та ні, ну а що? Ну сміятися, правильно? Тільки сміятися з цього, ну, слухайте. Самолюбування та ж байве, то щось на перевершення. Да, я себе люблю, а що таке? Тебе проблеми? Це мій канал, моя сторінка. Хочу там, я не знаю, дулю скручу. Тобі що? Що тобі? Це мій канал, моя сторінка. Ти сюди прийшов, я ж до тебе не приходив. Я ж до тебе не приходив, не воняв, не обзивав тебе, правильно? Ти помітив різницю між нами? Прийшов ти сюди. А я тут що ходжу? Я тут дулі можу крутити горобцям. Тобі яка справа? А ти суддівську мантію на себе вдягнув? Ага.
Ні, не більшовик, ні разу, ні. Полтава, ще Аську згадаю. О, хтось правильно сказав. Пам'ятаю, була Аська якась, да. Пейджер. Ой, я пам'ятаю, був у нас Едік такий єврейчик в шапі. В нього був цей пейджер. Вже всі були телефони, а Едік ще економив. В нього пейджер був. Це був який це рік був? 99-й, здається, чи 98-й. Не пам'ятаю. От. І хтось... А ми над ним там, ну, знущались над ним. Ми йому на цей пейджер якийсь телефон там даємо. І він потім іде і дзвонить. Somebody page me, somebody page me. А ми там катимось. Ой. Ой, Карпов. А чого в тебе прізвище російське, я щось не зрозумів? Ти що? Що ти на мене гониш? Що ти, тебе прізвище російське, що ти хочеш від мене? Зробив би Карпенко хоча б. Андрій Карпенко, тоді можна розмовляти. А чого я повинен з тобою розмовляти? Якийсь Карпов. Карпов. Коропенко. Я тоді можу... Що за Карп? Короп, я знаю таке. А Карп це там, де балалайки, лапті і самовари. Я до цього якось... Воно мені чуже. Ну, через рік Полтаву, дивіться, там половина тролів, які зараз за Пороха, вони там, ну не половина, ну добре, ну третина їх точно, вони впарювали за цього овоча, за Яника. Їм влада вся від Бога, вони не закривають очі на все, їм не важно, що там щось робиться не так, їм будь-яка влада, це ж порядок в стране, і починають за нього топити. І це, там вже третина тих, хто зараз топить за Пороха, вони топили за Яника. Боже, так тему класно відкрив, да? Про тролів, да? Про тролів і прийшла троляка. Яке воно сикливе? Да, я дуже сикливе. Я дуже сикливе. Ми з тобою зустрінемося, давай. Ти за слова свої відповідаєш? Давай зробимо так, Андрюша, я тебе визиваю на дуель. Холодною зброєю, обирай. Ножа, шаблю самурайську, мені все одно. Я визиваю тебе на дуель. Ну, за слова, ти ж у нас сучасна людина. Давай, ми зустрічаємося з тобою. Люди стають в круг, починають стрім. Ну, добре, вбивати не будемо до першої крові. Або на ножах. Ну, холодною зброєю, ну, бо інше все, якби, там, серйозні статті. Давай, ти сміливий. Давай, пацан сказав, пацан зробив. Покаж мені, який ти сміливий. Я, падло, в'язниці пройшов. Я вижив те, щоб ти давно вже всрався, і в тебе мокрого місця б не залишилося. Я це все пройшов і вижив. І ти мені розказуєш, яке я сикливе. Давай, зустрінемося. Однакові два ножа або однакові дві шаблі. Давай шаблями, да, по-козацьки. Карпов, по-козацьки. Давай, шаблями. До першої крові. Білі сорочки вдягнемо і почнемо. Я подивлюся, яке ти сміливе. І так люди за мною підуть, так. Да. А як ти думаєш, люди за ким ідуть? А за тими, хто не сцить, а я не сцю. А ти сцикло, ти ліг під Пороха, а я під Пороха не ліг. Я в 2014 році в інтерв'ю Громадському сказав, що там з Іловайськом вам люди набрехали. За тим, що була помста за Іловайськ, набрехали. Бо ця так звана помста, рейд Житомирської бригади, стався за 2 тижні до Іловайську. А не після Іловайського. І це президент вам таке каже. І я вказав. А після цього дуже сміливі люди з громадського телебачення боялись мене в етер вивезти. То не треба мені розказувати. Слухай, слишиш, сміливець великий. Ви сміливці, коли вам мусорську ксіву дають, от тоді ви сміливі щось робити. А якщо мусора не дозволили, щось ваша сміливість пшик залишається. Написав номер телефону в приват. Так. Про Аризону. А що розказувати про Аризону? Нормальні люди, всі озброєні ходять. Нелегали не озброєні, нелегали не можна зброї, що з Мексики прийшли. І все. Нелегали себе ведуть чим, но нічого не роблять.
всі посміхаються, все нормально. Ніяке падла нічого на тебе не скаже, бо ти в суд подаш, і його роздінуть, і ще буде 25 років забирати в нього 25% як аліменти, да, з його зарплатні на те, щоб відшкодувати тобі моральні збитки. І все. Тому ніхто тебе не обзиває чомусь, ніхто не розказує, який ти агент, чи ще якусь херню. Тут люди займаються справою, тут люди не займаються балачками про те, про що вони не мають жодної гадки. А такі люди, як Карпов там та інші, вони вам розкажуть, як треба жити, що треба робити. А чогось, тільки результатів ніяких нема. Карпов, ти покарав хоч одного вбивцю Майдану? Карпов, ти хоч одного тетушку, я вибачаюсь, заїбашив чи ні? Ну то ти ще мого мізинця навіть не коштуєш. Що ти зі мною взагалі балачки якісь розводиш? Принесеш мені відрублене мізини з тетухана, я почну з тобою розмовляти як з равним. Ти бачиш, яке? Чекає він на дискусію. На дискусію. Принесеш мені мізини з першого тетухана, тоді я почну з тобою як з равним розмовляти. Так, добре. Що у нас тут ще є? Покажи краєвид. Ну, нема ніякого краєвиду. До Тракстап я під Вашингтоном стою, чекаю, коли там цей трафік зменшиться. Скільки зараз годин, до речі? Боже, в мене шкала з цим Карповим. Так, тут в мене розрядилось, треба зарядити. Не можу подивитися, скільки часу. Ну, я чекаю, коли зараз схлине цей трафік. Поки всі ці конгресмени приїдуть до себе в Конгрес, тоді я поїду. Бо конгресмени ладно, а помічників там, я не знаю. Вивести Рустама з рівноваги. Та хай він, господі, він там обсереться, як вони всі сміливі на інтернеті. Андрюша, я привезу дві катани, дві самурайські шаблі. От обіцяю, привожу з собою. Зустрічаємося і виходимо на двобій. Ти хочеш дискусії? У нас буде дискусія на шаблях. Бо ти мене намагаєшся принизити, а я людина честі. Тому я потребую сатисфакції. І покажеш, як ти відповідаєш за свої слова. Поставимо людей, своїх приводь там, ну, села на село не буде. Люди просто стануть, дістануть девайси. Думаю, що це буде трошки краще, ніж Huawei твій. І будуть стрімити. І в прямому матері ми з тобою будемо з'ясовувати, хто я такий, яке я сикло, да? Який я зрадойобіль, всі ці інші справи, всі ці слова, якими ти мене вирішив, що ти можеш мене назвати і за це не відповідати. Будемо вчитися відповідати за свій базар. А в тебе яке прізвище? Не російське. В мене прізвище не російське. Зрозуміло тобі? А в моєї мами, мого брата, теж не російське, Ткаченко. А мама мені прізвище дала, щоб аліменти, бо така хитра дуже була, щоб від аліментів не відкрутився мій батько біологічний, то вона вирішила і прізвище мені ще дати. А був би зараз Руслан Ткаченко, то ти би, що, язика в сраку засунув би, чи що? Розумієш? Мене прізвище не російське. Тому запхни язика собі у сраку, Андрюша. Це тобі не вата шоу. То ти вже будеш, ну, препарований. Так я ж пропоную цивілізовану на дискусію. Да, цивілізований ти наш, да. Всі зрадойоби, тажба і там і все. От цивілізація. Відчувається? Білокам'яна, да, цивілізація. Отролякий голос рака. Я буду з холодною кувалдою? Ні, ти будеш з тою ж зброєю, з якою буду я. Слышиш ти, ватник. Ти саме справжній ватник. Ти будеш з кувалдою? То мені що, джавелину якусь з собою притащити? Чи танка? Ти бачиш який? Ну, п'ятирічний хлопчик. Я буду з кувалдою. Сраку ти своєю тремтячою будеш. Ти до тієї шаблі побоїшся доторкнутися. Іди тренуйся, поки час є. На рінг не получиться. На рінг не получиться. Бо цей волонтер вже наїв стільки сала, що я, ну вибачте, я за свою вагу якби дивлюся, а там сало мене зачавить. Ні, так не робиться. Рінги не робляться. Щоб був рінг, треба, щоб однакова була вісова категорія.
На рін я з ним не піду. На шаблях піду, будь ласка. Шаблі хоча б урівнюють шанси. Ай, покажи краєвид, покажи краєвид. Рустаму, ви зробили цей час краще? Що ви маєте на увазі, я не розумію. Скули болять від сміху. Ну, слухайте, ну я... Ну, прийшов ботик такий, відомий, до речі. Ну, я ж не можу таку можливість прогавити. Прийшов відомий ботик, який, ну, тролить ватою, за що я поважаю цю його діяльність. Але при цьому він демонструє, що він, ну, нічим не краще цієї вати. Він просто опинився, в нього прописка була в іншому місці, розумієте? От уявіть, якби у Карпова, Андрюша, була прописка в Ростові-на-Дону. Він би зараз сидів і тролив би українців. Те ж саме б робив. Чому? Бо там в містках воно ж однаково. Воно там просто по місту прописки так сталося. Та й все. А коли воно тут совок, то він же однаковий. Все, зараз піде волати, що Ташбав йому погрожує та напише жалобу греческій поліції. Ну да, це вони. Так, я не боюся тебе вивести в ефір. Зроблю тебе популярним. Андрюша, тобі ще до моєї популярності ще далеко своїм вата-шоу. Я не боюся, що ти мене не боїшся кудись виводити. Всі хочуть поржати з тебе, а чого ти за всіх розписуєшся? Чого ти, як когут, за всіх розписуєшся? За себе розписуєшся. Артем Семінихін є. Да, вітаю Артема. Артем, я вибачаюсь, ну, прийшов цей, як його, Андрій Полтава. І називає нас всіх зрадойобами. О, бачиш, я вже як радянська людина, я вже в нього набрався. Ну, присутніх всіх називає зрадойобами. Каже, що це секта. Якщо ти Артем Свободи і ти проти Порошенка, я впевнений, що ти теж в цю категорію потрапляєш. Так що ми з тобою браття в цьому, якби, за категорією. Карпов капсами пише, він спітнив, та він кричить. Капсами це кричить людина, він думає, що його не чує. Семенихіна, да, будь ласка, давайте, Артем, хочеш вийти в етер? Я не бачу, просто ти повинен написати якийсь... Давайте все це перемотаю. Боже, Карпов тут наслідив. Ну поговоріть зі мною хтось, сикуни і капсом. Боже, Андрій, давай. Хорош, я вже не можу. Люди, ну хтось з ним поговоріть, він же ж, ви бачите, у людини криза. Да, Андрюші одиноко. Ну добре, хоч відчуття гумору є у людини. Поговоріть зі мною хтось. Так, філе карпа, та ні-ні, ну що ви прям таке страшне кажете, ні-ні. Так, де Семінихін? Я хотів би Артема почути відносно, що там з Америки деякі блогери. Що там з Америки, Артем, деякі блогери? Що вони роблять? Що вони не так кажуть? А, вони кажуть, що свобода погана. То я хотів би з тобою порозмовляти на цю тему. Яким чином сталося так, що Рустам сказав лише і виключно про двох діячів свободи, а це пан Ільєнко і пан Тягнебок, і Рустам все, що він сказав, що ці заяви є декларативними. Він це сказав за 2 тижні до такої величезної дати для свободи, якою є 3 квітня, бо 3 квітня свобода пообіцяла, що почнеться там кінець олігархічного правління. І Рустам розказав про те, що коли не називається конкретний строк закінчення ультиматуму, коли не називаються дії, які після закінчення ультиматуму будуть впроваджені, і коли не називається особа, яка, ну, скажімо так, з якою полетить голова на плаху, ну, можна сказати, в відставку подасть, да? Бо не витримав своїх обіцянок відносно цього ультиматуму. Да? Лідери партій теж подають відставку, якщо ви цього не знали. Лідери партій, сучасник, якщо вони
беруть і свою репутацію ставлять і кажуть, от ви якщо це не зроблять, от ми все і ці не роблять, тоді він піде відставку хоча б знак протесту. Це не означає, що його політична кар'єра закінчилася, але це досить серйозна подія, люди на це звертають увагу. Оце називається справжні заяви, ультиматуми або декларації. Ну, не декларації, ну, це заява дії. А коли люди кажуть, ми 3 квітня вийдемо, і олігархам там все, їм капець почне наставати, да? І при цьому не називають, коли ж цей капець повинен настати, да? А якщо він не настане, то хто з них, наприклад, подасть відставку, як, ну, хоча б знак протесту, да? Хоча б, щоб доказати свою честь. Да? Бо він, ну, вони оголосили дуель, вони олігархат визвали на дуель, ну, на пальцях поясню. І ось все, що я сказав, що це є просто декларативна заява, красиві слова, що ми будемо битися, а на дуель не прийшов, пістолети, шаблі не приніс, ніяких секундантів, нічого нема, то це просто декларативно, це просто, я вважаю, ну, недієво, да? Безнаслідково я це називаю. Це все, що я сказав. Після цього чомусь вже всі вирішили, що американський блогер, да, там Ташбаєв, щось погане на свободу, чи не поважає свободу, чи вважає їх поганими, якісь такі слова пролунали. От я не розумію, коли люди почнуть іти шукати перше джерело, от почув ти чутку, да? Почув ти чутку, Ташбаєв на свободу всі вгонить. Окей, де гонить? Ага, де гонить? А воно Іллєнко сказав. Так, Іллєнко йдемо читаємо, Ташбаєв. Наприклад, я не кажу, що Іллєнко це казав, я вам приклад кажу. Так, йдемо читаємо Іллєнка. Що він сказав? Він сказав, да, ось Ташбаєв там з Америки, думає, що йому відніше. Добре, да? А з чого це він взяв? А Ташбаєв відео там публікував. О, давайте підемо, подивимося це відео. Ідемо, дивимося відео, і там Ташбаєв підкреслює, що він нічого не має проти партії, він нічого не має проти інших членів організації, він навіть проти цих нічого проти не має, він просто вказує, ну, увагу всіх направляє на те, що ці заяви є декларативними, що в них не буде ніяких наслідків, що на що їх тоді робити, якщо в них не буде ніяких наслідків. І все. Якщо ви підете і це подивитеся, то ви подумаєте, та ні, може нас мізінформували, може Ташбаєв нічого не казав погано на свободу, він просто вказав, що деякі діячі свободи займаються декларативними заявами. Це все, що Ташбаєв сказав. А що свобода всім цим робити? Це не справа Ташбаєва, це справа свободи. Свобода вважає, що це нормально, свобода вважає, що під таким лідерством треба йти далі там щось робити. Будь ласка, це справа свободи. При чому тут Ташбаєв? Якщо бокс, 100% виграєш. Ну, дивіться, я на бокс ходив, займався серйозно 3 роки, ну, в юнацтві своєму, тобто 9-10 клас і рік після школи. І я в хокей грав дуже багато років в Америці, і теж я грав в захисті, і ну, билися багато. Ну, справжні, ну, бо на льду в Америці це єдине місце, де ти можеш комусь розбити обличчя і не потрапити за це в тюрму. Це якби... Ну, спорт, це вважається якби аксесуар. Да, тебе там на 2 гри забанять, да, наступні 2 гри ти не граєш. Але, ну, відбувалося. Але він же такий важкий, він на мене впаде, там цей Андрій. Свідомість втратить від удару. Впаде і придавить, і я потім не вилізу ще. На що воно мені треба? Давайте на шаблях краще. Так. Артема, мабуть, же тут нема. Ну, може і нема. Може в нього свої там якісь справи. Хтось бажає до Етеру, будь ласка. І навіть порохоботіще. Не порохоботік, а порохоботіще. Він хоче бути великим. Андрій Карпов, будь ласка. Андрій сказав, що з Америки не гарно говорити на націоналістів, потрібно підтримувати. Це я так підтримувати, це я так зрозумів. Дивіться, я дивився це відео Артема, і він сказав, що да, щось з американських і все таке. Слухай, ну серйозно, ну я з Америки поїхав зупиняти Ахметовський потяг, тому що це була обман українських громадян, платників податків, чесних людей, які останні віддають
там, на фронт, на те. А ці падли крадуть мільярдами. Ну як ви можете мене докоряти, що я з Америки, щось там з Америки? Слухайте, я взяв квитка, поїхав і на підлозі ночував. На підлозі дві ночі там чи скільки, поки привезли якусь там оцю підкладочку, якийсь там поролончик цей, щоб хоч трохи ці кіски не боліли. В Лисичанську на підлозі, як всі. Як в казармі якісь без кровати. Ні кровати, нічого не було. І ви мені кажете, хтось, яке моральне право, якийсь патріот України або націоналіст, який переймається питаннями там відсічі російської агресії, боротьби з корупцією, яке моральне право ви можете мені казати, що моя, мені з Америки там щось видніше? Ви що, хлопці та дівчата? Я сраку свою підривав і їхав і робив. Коли деякі з вас навіть не робили. Ой, Андрюше, що ти там ці 25 сантиметрів своїх оце, слухай, рекламуєш? Якщо в тебе 25 сантиметрів, то ти можеш там якийсь парохобоцький лозунг на колку зроби, і все, вона поміститься вся. Всі длінні слова, жити по-новому там і все. Карпов, трольте вату, у вас все краще виходить. Але в політиці своєї країни ви повний нуль. Ви на чорне кажете, що воно біле, на червоне кажете, що воно сіре. Андрюша, ведіть своє вата-шоу і насолоджуйтеся, не заважайте, будьте ласкаві. Дуже пан Олексій вам дав слушну пораду. А ви кажете, Андрій, що ми така ж сама вата. Ну, добре. Ну, що можна сказати? Так, зробіть, будь ласка, короткий огляд про подання президента Порошенка в Конституційний суд стосовно нібито неконституційності позбавлення Януковича звання президента України. Я не впевнений, і в мене нема точних фактів, що Петро Порошенко робив таке подання. Багато джерел масової інформації в Україні не є reliable, тобто вони не є credible. Бачите, я слово підібрати не можу, бо у вас такого нема навіть. Ну, вони не є надійними, які відповідають за свої слова, да, і вчинки. Да. Вони можуть все, що завгодно написати, і це не є доказом, це не є чимось, на що треба спиратися. Поки ми не побачимо, що таке подання у вигляді там документу, там з його підписом було, то не варто це навіть обговорювати або на це витрачати час. То мій меч. Що твій меч? А то 25 сантиметрів тих твоїх, що ти намічтав там. 25. Ти що, блек? Ти афроамериканець? 25 сантиметрів. Ти бачиш, який? Пудру тоді, ну, витри і покажи. Вийди з клазету, покажи своє обличчя. Ну, так, да, люди поради дають людині. Хто хоче Рошенко, так, да, так. Да. Юморно, юморно. Андрюша, ти дуже юморний, але я тобі повторюю. Тут рівень все ж таки не тих, ну, що вони там п'ють, як воно називається. Твій корнішончик заздрить моїм 25? А ти взагалі знаєш, що у члена нема ніякого, ну, мізків, брейну нема. Як він може заздрити, якщо в нього розуму нема? Чи в тому, чи як ти звик, що там в нього свій розум, да, своя голова, не ясно. Ой, Карпов, да. Втрачає бонуси. Ну, слухай, парохобоси воно до цього веде. Що поробиш? Люди, які парохоботи, воно завжди йде до того, що, ну, скільки ти шила ж в мішку не сховаєш. Так, дуже, друзі, дуже кави хочеться. І, на жаль, я хотів Андрія вивезти, я вам поясню, чому я хотів його вивезти. Я б йому дав слово, і він би почав базікати, а я б каву пив би з булочкою. І так тільки головою б кивав. А він хай розказує. Ну він, в нього Huawei 10 якийсь там. Ну, 10-й Huawei це вище, ніж 8-й iPhone. Я розумію. Я, ну, рахувати до 10 вмію.
Я розумію, що це круче і все таке інше. І він не може до нас технічно підключитися. От. І, а каву хочеться. Хтось хоче в етер вийти щось сказати? Будь ласка. Давайте, пропозиції. Хто хоче вийти щось сказати, будь-що. А я поки каву поп'ю. Почекаємо. Може хтось, буде бажання. Ні, всі обговорюють Карпова. Та залиште його вже нещасно. Ну, що з ним робити? Ну? Він прийшов в пісочницю, а з ним ніхто гратися не хоче. Він хоче, ходить оце цими какашками кидається. Ти хочеш, а не можеш. Капсом, я хочу. Ну, що ти хочеш? У тебе 25 сантиметрів явно не виросло, щоб вийти в етер сюди. Піди знайди девайс нормальний, що ти ходиш там цим металобрухтом китайським. Знайди нормальний людський девайс та виходи. Виходь, скільки там користувачів Фейсбуку по всьому світові, да? Це саме там Viber, Skype, Telegram, WhatsApp. Коротше. Я дідовськими цими месенджерами не користуюсь. Дуже виключених випадках, коли з якимсь дідушкою, якийсь дідушка мені іноді пише там на цей WhatsApp, то я йому відповідаю. Хоче, але не може. Ну я ж кажу. Коли воно 25 сантиметрів, треба, щоб воно ще ж кров'ю налилося, да? А воно, ну, м'ягеньке. Це ж треба ж якось. Це точно Полтава? Так, да, це Полтава. Він так спілкується. Це Полтава, 100%. Я його впізнаю моментально. Не віриться, так? Да? Бо я ж кажу, це ж все воно відносно. На фоні вати, так, да, ми всі розумні так, і взагалі так класно все розводимо всі. Ну воно ж все відносно. Я згоден з тим, що Полтава набагато круче, ніж Ростов-на-Дону. Але Полтава з Фініксом або Вашингтоном, ну, вибачте. Та ж бай вже мріє, щоб мої 25 напружилися. Та не дуйся, нічого тебе не напружиться. В тебе цей, як його, в тебе, ну, сало. Сало, воно дуже на тестостерон. І якби ти був справді 25 сантиметрів, і з тою кількістю, як у тебе тіло побудовано, це кількість сала, то от обходив би тільки мотиля вялим, розумієш? Це була б велика трагедія твого життя. То радій, що в тебе, слава Богу, не 25, а набагато менше, і тому тебе якось ще вистачить сил, там, щоб ну, якийсь там генофондік цих своїх порохоботіків продовжувати. Бажаю тобі тільки вдачі на цьому фронті. Я не настільки вже, знаєш, щоб тобі бажати всього поганого. Я нічого поганого тобі не бажаю. Я тобі бажаю взагалі прозріння. Я тобі бажаю перестати себе, ну, якогось корчити п'ятирічного хлопчика, який прийшов в пісочницю, а бути розумним дядькою, який дуже добре розуміється, що відбувається навколо нього. Ну так, да, чим ближче до Конгресу, тим активніше люди починають, приходять і кладуть свої 25 сантиметрів ці в'яленькі. І думають, що всі повинні плескати руками і казати, Боже, яке диво. А я вам розуму. Андрюша, перестань писати капсом, бо писати капсом, давай я тобі дідуля з Полтави поясню, який ще користується скайпом, писати капсом це означає кричати в соцмережах, це значить, що ти кричиш, верещиш. Спробуй переключити і писати нормально. Так, ну все, так. Да. Ботік все перевів на 25 сантиметрів. Це ж треба так, ну, такі заяви ще робити. В тебе просто такого бути не може. Це всі негри образяться на тебе одразу. Так. Андрій, всі чекають, що ти знайдеш, ну, людський телефон і якось, може, вийдеш. Може, в тебе планшет є? Андрій, скажи, в тебе... От, крім цього Huawei, тебе є що ще? 25-сантиметровий Huawei, ми це зрозуміли, да, дуже крутий, айфони поруч не стоять. Тебе планшет є якийсь? Може якийсь Android планшет? Тепер тобі вночі приснеться? Як мені може щось наснитися?
Не приснитися, а наснитися. Карпов. Вчи мову. Як мені може щось наснитися, те, що я не бачив навіть. Ти покажеш 25 сантиметрів? Давай. Слабо показати? Давай, показуй. Андрюша, 25 сантиметрів, просимо. Давай. Шкода, що у вас в Америці такий обмежений вибір можливостей. Ну, саме так. Всі прекрасно знають, що місце Opportunity – це Полтава. Всі їдуть в Полтаву, коли хочуть стати там. Ну, щоб мрія американська здійснилася, всі валять в Полтаву. Куди ще? Показую зараз. Андрій, не показуй сам собі. Те, що ти показуєш, це неприродне. Ой, я не можу з цієї людини. Так, Андрюша, давай щось вирішуй. Тут в етері 266 людей. Всі очікують, коли ти вже свій хуйвей цей якось настовбурчиш чи що, щоб він запрацював. Бо мати 25 сантиметрів, коли вони не працюють, це все одно, що не мати нічого. Тільки щось заважає. Кава вже тепла, вже не гаряча. Ні, від Андрія ми нічого не дочекаємося, бо він цими 25 сантиметрів заплутались там в проводах, мабуть, да? Андрій показував він ці провода, там, наушники, всі ці діла, мабуть, заплутались і що. То покажи вже, ну, давай, виходь в ЕТР, відкрию, я знаю, що мене забанять після цього, ну, чорт з ним вже. Ради такого шоу, от якщо покажеш, все. Я обіцяю, що я до кінця свого життя слово про тебе не скажу. Я скажу, бо я буду тебе поважати. Я скажу, оце людина сказала 25 сантиметрів і показала 25 сантиметрів. 257 ташбайовців тепер думають не про конгрес, а про моє 25. Слухай, в ці 257 ти ж ходиш, придурок. Ото дурне. Ото вже дурне. Ой. Ну, він як дитина себе поводить, да. Він, ну, йому нема що сказати, йому нема що якби аргументувати. Він не може сказати, що ви, хлопці, придумали там про Порошенка якусь маячню. Насправді це чесна людина. Ось чому. Він не може це сказати. От. Він не може сказати, що відбулася справжня реформа, наприклад, правоохоронних органів. Його самого там по безпреділу, да, доглянули і ще повезли, що нічого не вкрали. Мої 25 сантиметрів більш реальні, ніж ваш конгрес. Ну-ну. Подивимося, що ти скажеш потім. Я на дуель поки що запрошую, а потім, слухай, я ж там, якісь хлопці стаємно екзекують і на тебе образяться з запорохи. Будеш з ними розмовляти? Будеш проситися в ЕТР? А я скажу, все, ЕТР закритий. 25-сантиметрового карася. Ой. Так, ну, зрозуміло. Добре. Це погрози через моє 25? Знову погрози. Слухай, ти що, теж з Греції? Чи ти звідкиля? Слухайте, ну ви мене вже, ну, чесно кажучи, задовбали. Ти теж з Греції, чи що? Тебе теж старенька машинка, старенький телефон, чи що? Посольство американське, знаєш, де знаходиться? Тобі показати дорогу, чи що? Ото чи шив американське посольство і проси, щоб мене по всій строгості закону за кіберзлочини приговорили цьому позбавленню американського громадянства, чи що там? Що там мені обіцяли? Я не пам'ятаю вже. Піди, там будуть дуже високі військові чини, вони з тобою будуть, ну, общатися на цю тему, обов'язково. Вони покинуть всі свої справи, да. Що хтось комусь на щось сказав в Фейсбуці. Вони покинуть всі свої справи і будуть з тобою общатися. Ти ж общення хочеш, да? Тобі ж одиноко. І вони тобі, да, вислухають тебе. То фігня, що якщо через місяць тебе там хтось взагалі, ну, запише на прийом, може ти попадеш.
Бо, розумієш, проблема в тому, і за що я борюсь, щоб українських громадян, щоб їх не змушували місяць стояти в черзі, щоб потрапити до когось в американське посольство, до будь-якого офіційного справжнього посадовця. Розумієш? І якщо цей український громадянин навіть живе в Греції, його все одно за два дні ніхто там не прийме і не вислухає. І потім цьому громадянину треба виходити, робити якісь відео і брехати всім про те, як він чи вона пішли в посольство, з якими генералами і адміралами там спілкувалися, і як Ташбаєва зараз органи за ним прийдуть і позбавлять американського громадянства. Це можна втирати совкам, які звикли бігати до участкового міліціонера. Розумієш? А от в американське посольство, ну я тобі тому рекомендую, ти записуйся раніше. Ти записуйся, може через місяць тебе там хтось прийме і вислухає відносно погроз від такого страшного Рустама Ташбаєва. Так Етер він не зриває, бо Етер вже якби закінчився. Я вже все сказав, що хотів сказати. Я все сказав на початку Етера, будь ласка. А зараз ну, ми чекаємо, що або він вийде в Етер, або хтось вийде в Етер. Якщо ні, то ми будемо закінчувати просто і все. Бо мені нема що більше сказати. Я сказав про ботів. Повторюю. Боти діляться на дві категорії. Одні, які просто приходять, починають обзивати. Ну, те, що Андрюша зараз Карпов робить, да? Просто починають їх обзивати, принижувати, там, намагаються спровокувати, ну, примитив. Ігнорите, мене затагали, я вийшов, знайшов його, злив унітаз. І є вже, зараз пішли більш інтелектуальні, які починають запитувати невинні запитання, начебто. Да? Начебто йшов, йшов, ой, а що ви тут робите, а що це у вас таке, а поясніть мені те, а поясніть мені все, а пояснювати нічого не треба. Вони прекрасно все знають, вони просто вас розводять, прикидуючись дурниками, начебто їм щось незрозуміло, а хто за це платить. І стандартний набор, і це розраховано, бо він все знає, що він робить, але це розраховано на читачів, глядачів, які це будуть читати, і потім в них якась підозра починається. Ой, да, щось тут не так, а як це так? Як це так? Конгрес збирається, боже, і платять аж 3,5 тисячі доларів за приміщення, а хто ж це оплачує? Ну як це так, щоб 200 людей зібрало 3 тисячі доларів? Ну такого ж не буває. Це повинен бути фіртаж якийсь, да? Отак от. Тому не звертайте на них увагу. Я кажу, мій номер в тебе в приваті. Та не треба, Андрюша, мені нічого казати. Вийди, слухай. Вийди в Етер на Фейсбуці, ну це ж елементарщина, це ж я не знаю, ну. Да, Карпов він прибіг, розумієш, тебе Бог прислав, Андрюша, дякую тобі. Я тобі дуже дякую, що ти зараз сюди прибіг, понаписував все, що ти понаписував, бо ти, якби, ну, як практичне заняття, да? Був урок і практика, і тут одразу практика прийшла, і все. Добре. Якщо є в когось якісь конкретні запитання, я вистав його номер. Ні, ну я не буду. Ну я все ж таки, да, я не зовсім, я американець трошки, я не буду. Якщо він сам надасть комусь свій номер, хай йому дзвонять. Ну я так не можу. О. Гроші скидуй. Андрюша, які гроші? Що ти хочеш від мене? Андрюша, ти хотів на YouTube, щоб грошики трошки, ну, мій номер під кожним моїм відео. А на що гроші тобі? От скажи, от що ти возиш там на фронт? От ти мені поясни. Четвертий рік війни. Міністерство оборони повинно забезпечувати бійців всім. Воно могло не забезпечувати чимось в перші 6 місяців, да? За піар? Ти мене піариш, Андрюша? У вас взагалі, я не розумію, у вас якийсь фетиш з цим піаром, і взагалі ви це слово використовуєте, от ви абревіатуру PR, PR, це press release, або public relations в Сполучених Штатах, це звідтіля прийшло. А ви взяли це слово, перекрутили, споплюжили, і зробили з нього якийсь негативний взагалі сенс, в нього вклали, і все таке. Розумієш, людина, якщо вона популяризує свої думки і разом з думками себе, це нормально. Це нормально. Це у вас вважається, ой, не витикайся, тобі що, більше всіх треба, да? Це більшовизм.
А в Штатах всі піаряться, да? У нас маленька дівчинка розпіарилась. Вона, коли їй було 8 років, вона вже нагодувала 20 тисяч людей. Вона створила фонд, збирала гроші на їжу, робила фудбенк, зробила. І їй зараз 12 років, здається, чорна, негритосочка. І да, вона піарилась, вона розповсюджувала цю ідею, вона лізла, скажімо так, куди тільки могла, і все це розказувала, показувала, да, вона піарилася, то що тепер? Розумієте, ви такі зашорені, це слово піар, тільки не піарся, а що ти піаришся, а що ти те, а що ти се, а тобі, вам яке свиняче діло більшовицьке, хто там що робить, я не розумію. Та не буду я його банити, хай він потім ще раз прибіжить, ще посміємося, ну слухайте. Сьогодні Вялого він це рекламував. Карпов! Ти чого піарив свого Вялого цього? 25? 25 чи кому забув поставити? Чи 2,5? Давай розберемося. Правду кажи. Правду кажи. Це тобі не варте. Це можеш ти їх розводити там про свої 25. Я думаю, що 2,5. Кажи правду. Екзибіціоніст. Мені відніше, чи 2,5, чи 25. Ну, Андрюша, судячи, я не бачив, не мав такої честі бачити, сподіваюся, що і не буду мати. Но судячи по твоєму тілу і по твоїй расі, якщо обирати між 25 і 2,5, я думаю, що там 99% що там 2,5. Це, ну, просто фізіологія людського організму така. Це ж не я почав, це ж ти почав. Це ж ти почав чомусь про якийсь розмір. Ти забагато чорношкірими тусиш. Я тусшу з чорношкірими також. А тобі яке діло? Яке тобі діло? Ти не будеш знати, як до нього підійти. Ти тут приїдеш, когут когутом. Ти не будеш знати, як себе поводитись. Ти не будеш знати, що на людину дивитися, отак от, розглядати його безцеремонно. Це є ознака агресії. Тобі за це рило начистять, я думаю. Ти приїдеш, будеш їхати там на якогось чорного, будеш дивитися, як на мавпу. Тебе там поб'ють прямо там. І ти не зрозумієш, і будеш, потім приїдеш, будеш розказувати, яка Америка погана і все таке інше. Я комплексую перед чорними. Ти ще й психолог у нас великий. Так, добре. Бота виконує кілька функцій, да? Андрій, ну вийди ти в етер, ну що ти мучаєш всіх? Ну ми всі тебе просимо. Ну вже хочемо. Ну як це зробити? Слухай, піди візьми в кого девайс. Вийди, тебе є там хтось? Чи ти цей, Робінзон Крузо? П'ятниця є якась? Піди знайди когось з девайса, на якому можна вийти. Давай, ну що ми людей тримаємо? Андрюша, вата шоу. Розумієш, ти звик до цього скайпу, бо це у вати, там, ну, вони теж там відстають трошки, знаєш, у них же гамнофони вони називають, да, на айфони все таке. О, то у них скайп, то ти з вати, а тут тобі вже не вата, тут тобі вже якби трошки інші технології, да? Інший рівень. Будь ласка, ну давай. Телеграм, скайп, ватсап, вайбер чекає тебе. Так а що ж ти мені ці месенджери всі перечисляєш? На що вони мені треба? Не морозься. Я не морожусь, ну виходь, виходь, ну запрошую вже тебе. Я вже готовий, налаштував ефір. Ну, налаштував. А що я повинен? Як я туди перейду? Я не можу перейти. В мене немає цього скайпу на планшеті. Взагалі, я його не пам'ятаю, коли я його користував. Люди нормальні використовують FaceTime. Ти чув про таке? FaceTime. Ну, щоб мати FaceTime, треба мати цей Apple device. На, дивись. Дивись, зараз ми зробимо так. Натискаєш, бачиш? FaceTime. Натиснув.
І все. І в мене тут, ну, з ким я спілкуюсь? Не дуже багато людей, тільки близькі люди. Конгрес повинен бути наприкінці травня, чи його вже перенесли? Ні, конгрес ніхто не переносив. Ви можете подивитися пост, який був перед цим. Там розклад конгресу детальний. Фактично по годину все розписано. Конгрес почнеться 24 травня. А по холодильнику Карпова зв'язатись. 25-сантиметрову антенну зараз налаштує. Пам'ятаєте, як в телевізорі був? Я пам'ятаю, Березка був чорно-білий, і цим плоскогубцями канали треба було переключати, бо та ручка совєтська. Схему вкрали на заході, як телевізор зробити, а як ручку зробити не вкрали. Самі додумали. От, ця ручка ламалася. І цими плоскогубцями треба було переключати канали, я пам'ятаю, такі чорно-білі. І така антенна, два рожки треба було, по 25 сантиметрів, да, треба було налаштовувати. Ну, поки, переможець, я пішов, да, іди. Наберешся сміливості, дзвони, да. Давай, Андрюш, поки. Па-па. Добре, друзі, етер вже затягується, не знаю, купа людей дивиться і думає, що я дивлюсь, правильно? Давайте, якісь конкретні запитання? Ви вже питали про короткий огляд, про подання президента Порошенка. Я повторюю, в мене нема такої інформації, я не впевнений, що це взагалі сталося, тому я це обговорювати не буду. Чи буде трансляція Конгресу? Якщо приїдете і зробите, і тоді буде гарантія 100%. А так я гарантій дати ніяких не можу. Про результати Конгресу повідомите, обов'язково будуть опубліковані резолюції Конгресу. Обов'язково. Ще яке питання, будь ласка, відповім, поки наш цей Андрюша пішов і вже не заважає. На сторінці Конгресу онлайн будуть... Ну, не знаю, на якісь відео, якщо люди зроблять, то може і будуть. Так. Чорношкірі, як українці, люблять гарні машини та плюють зернята. Не знаю, не бачив я, щоб вони колись плювали зернята. Вони цю курку дуже люблять. Гриль. Це вони люблять. Це в них слабкість така. Розвеселили з Карповим. Ну, він сам вже проситься. Він такий, він якби не злобний, знаєте. Він такий, він начебто... Мені здається, що йому сказали, так, піди там це... Там цей конгрес збирається, піди там, ну ти знаєш, що робити. То він прийшов, так потролив, але мені здається, не злобно. Не дуже злобно. Хай тримає свою злобу на вату, насправді. Ну що, ну і він же розуміє, що це, ну трошки не той калібр. То трошки не той. Трошки не той, бо, ну як можна, ну це все одно, що я піду і буду спілкуватися з людиною, яка забагато більше за мене знає, там бачила. Досвід є і все. Ну, і що я буду? Ну, на що мені себе виставляти якби дурнім у порівнянні з цією людиною? Я не знаю, чому він взагалі цей етер якийсь хоче чи щось таке. Що він там скаже? Що він мені там скаже? Яка перемога, яка економіка? Що він скаже? По військовим питанням він якийсь експерт. От що він мені там може сказати? Він звик сіми, ну, що втекли з Донецьку, щоб не воювати, і сидять в Ростові. Оце з ними він може спілкуватися, там ще з кимось. Може там їм якусь логічну таку паску зробити. А зі мною що він може зробити? Він нічого не може. Чи будуть створюватися відділи УПА по всьому світові? Так, саме така задача стоїть перед закордонними частинами УПА, щоб... підняти українців по всьому світу, тому що без діаспори українцям, які зараз мешкають на території України, які є заручниками, саме заручниками якоїсь кволої політики Заходу, на мою особисту думку, на агресію Росії і на корупційні інтереси злочинців
які прийшли до влади в Україні, українське населення, український народ зараз є заручником цього всього. І без українців діаспори цю проблему не вирішити. Я впевнений в цьому. Діаспора – це великий потенціал. У нас з діаспорою дуже великі проблеми, тому що ви повинні розуміти, що приблизно, ну як би так сказав, 3/4 діаспори повністю ватні. Не в тому навіть сенсі, що хто там проросійський, я кажу про тих, хто вважає себе там патріотом України, хто передавав допомогу і все. Всі ці люди, вони, ну, як порохоботи чомусь стали, я не розумію чому, мешкаючи в демократичному світові, прекрасно знають, які тут стандарти, які тут традиції, але багато цих людей, повторюю, вони мешкають якось в такому замкнутому просторі етнічної групи. Багато з них не дуже сильно там з англійською чи мовою тієї країни, де вони мешкають. І вони якби фінансово і матеріально своє життя влаштували, але ніколи не ставили собі питання, чому саме така свобода, чому саме такі набагато кращі і зручніші закони економіки, чому саме такий добробут, чому саме такий рівень життя. Вони над цим це питання ніколи не ставили, вони просто, в них з'явився шанс приїхати, влаштуватися, і вони влаштувалися. А мислення залишилося тим же. І тому вони, ця влада, от Україна щось намагається, от треба ще допомогти, от ще треба носочки зв'язати, от в них таке мислення. І цих людей треба те, щоб вони пробудилися, щоб вони зрозуміли, що вони помиляються, щоб вони зрозуміли, що вони продовжують користуватися подвійними стандартами. І тоді, якщо діаспора встане дуже серйозно, то тоді ми зможемо допомогти українцям, яких зараз зажало між цими трьома сторонами, які я вже пояснив вище. І ми почнемо щось міняти. І все починається встановлення справедливості на землі України. На землі України немає справедливості. Людям нема де знайти справедливість. Людей несправедливо вчиняють до цих людей, до простих пересічних громадян насамперед. Насамперед до простих пересічних громадян, бізнесменів, простих, я не кажу про якісь там цих олігархів чи ще щось. І людям нема де навіть знайти ці справедливості. Це хождіння по мукам, по цим поліціям, прокуратурам і судам закінчується, як правило, все одно несправедливим рішенням. І людей ображають, і образників ніхто не карає. І я бачу, що перше, що ми повинні зробити, ми повинні, ті, хто звик ображати людей, і їм за це нічого не буває, змусити їх вивчити і зрозуміти, що за це щось може бути. Тоді вони поміняють свою поведінку. І тоді у народу України, який, повторюю, зараз є заручником цієї ситуації, з'явиться шанс якимось навіть менш радикальними засобами добитися змін свого життя, добитися змін в країні, добитися змін шансів своїх дітей. Бо якщо ви почитаєте будь-яких там патріотів, таких, що вже такі патріоти, що там все, коли ви питаєте їх про дітей, а хочете чи ви, щоб ваші діти залишалися в країні, отут вони починають, вже батьківське серце каже правду, да? І абсолютна більшість з них каже ні. В тому стані, в якому зараз, я хочу, щоб мої діти потрапили кудись, щоб отримали освіту сучасну, а не те, що тут. І якщо в них буде можливість залишатися там і по професії своєї якби далі йти, то щоб вони це робили. От так от. Навіть найкращі патріоти, які там навіть загранпаспорта не хочуть мати, нікуди не їхати, нічого. Але коли стосується дітей, тоді батьківське серце каже правду. До якої роботи дій можна готуватися після Конгресу? Ну, нам треба дочекатися рішень Конгресу. Якщо Конгрес прийме рішення про створення паралельних структур, то нам треба оголошувати мобілізацію. Нам треба створювати на місцях підрозділи УПА, легіони, які для початку будуть займатися допомогою сім'ям загиблих під час війни.
і паралельно робити всі інші організаційні якби, справи. Нам треба розвивати далі мережу розвідки. Кожний злочинець на державній посаді повинен відчувати, що за ним постійно стежить 5 пар очей. До цього ще треба дійти. Цього поки що немає. Коли ми до цього дійдемо, тоді у нас з'являться досить серйозні можливості. Також продовжуємо працювати з діаспорою, формуємо групи в Західній Європі та Сполучених Штатах Америки. Роботи багато. Ну і створення таємної екзек'юти, яка, до речі, вже створена. Якщо хтось цього не знає, ну, там дуже багато роботи. Рустам, коли надсилати посилання на кейси? Краще місце, куди це можна послати? Це можна послати приватним повідомленням на сторінку розвідка ЗЧУПА, тобто розвідка закордонних частин УПА. Це найкраще, це збиратися там. І в Італії, так, і в Італії буде, в всіх країнах. Ірина, ви вдруге не відповіли мені. Ну, будь ласка, ну, ви замість того, щоб писати, що я не відповів, могли б одразу ж повторити своє питання. А тепер я його повинен шукати. Рустам, загроза для діаспори, вплив Дугіна своїми працями. Що Дугіна стать, їдуть на Донбас, як і Люсварги. Я не розумію, що ви маєте на увазі, стільки помилок. Що там з цим Дугіном, яка там загроза діаспори? На владу треба тиснути за кордону. Повторюю, ніхто на владу тиснути не збирається. Я не розумію, чому ви взагалі захопилися ідеєю тиснути або когось змушувати? Треба вчиняти справедливість. Треба створювати, якщо у вас не працюють суди, якщо у вас не працює поліція, прокуратура, значить треба створювати народну поліцію, народні суди, народну прокуратуру і почати карати кримінальних злочинців. І все, і нікого не треба тиснути. Тільки почнеться покарання, тільки почнеться встановлення справедливого покарання за вироком судових органів, якщо треба, значить альтернативний. Якщо не працюють судові органи, то що робити? То все почне змінюватися. А тиснути, змушувати, там, політична воля, якусь маячню попридумували і ходять. Роками ж ходите по колу. Щодо лікарень системи МВС, маєш думку? Дякую. Ніякої думки не маю, не знаю. Я нічого не знаю про ці лікарні. Я знаю, що там Порошенко з'явився і Цімберко там пороздавав нагородні годинники. Більше нічого не знаю. Знаю, що їх лікують там окремо, бо їх, я думаю, люди просто поб'ють, якщо їх в звичайну лікарню відправити. Верховну Раду відсторонять, а нову ЦВК та новий виборчий закон хто і коли прийме? Я не знаю, хто і коли. Створюйте партію, проходьте кудись, ну, досягайте. Вийдіть на вулиці і скажіть, ми не хочемо цієї ЦВК. Цей склад ЦВК нас, народ України, не задовольняє. Вийдіть, заблокуйте, я не знаю, там якусь будівлю і не розблоковуйте, і поки ЦВК не оголосить, що ЦВК буде перебиратися, там, щось там міняти. Ну, так роблять люди всі, ну, я не знаю, в Сполучених Штатах так роблять, в Америці, в Арменії, в Румунії. Ну, що ви очікуєте, що цих 250 людей зберуться на Конгрес і вирішать всі ваші проблеми? Ну, ви помиляєтесь. Що скажете про торнадовців? Я все вже давно сказав про торнадовців, що люди вказали на злочин, їх за це запресували, і українське населення лускає насіння і, ну, дало цьому трапитися, думаючи, що з ними цього не може бути. Скоріш би Конгрес почався, бо нема вже сили терпіти це свавілля. Не треба думати, що на другий день після закінчення роботи Конгресу свавілля закінчиться, ну, в ту же секунду. Це лише перший крок, а ще дуже багато кроків.
пропозиція та голосування за повноваження Конгресу як безкорупційної демократичної альтернативи Верховній Раді України. Ну, то що не зрозуміло? Альтернатива Верховній Раді України. Ну, це ж не значить, що ми можемо розігнати Раду. Чи щось там їх кудись не пустити, поїхати і сісти там в тому приміщенні, а їх не пускати, наприклад. Як це ви собі уявляєте? Правильно хтось каже, як ви, ну, змушувати владу працювати? Це мільйон людей повинен стояти навкруг урядового кварталу постійно. То що це за влада така? Що це взагалі за, ну, що це за держава? Як вона функціонує, не зрозуміло. Закон ЦВК мають прийняти Верховна Рада. Верховна Рада нічого це не прийме. Для початку нам треба, дивіться, щоб нам... Пане Алекс Бастер, я вам поясню. Народ України, активісти України, всі ці націоналістичні організації, патріотичні, там, рухи ці всі, вони нічого не можуть зробити, бо коли вже доходить до того, що вони ось-ось можуть вже щось змінити або зробити, починається фізичне насилля. Розумієте? Фізичним насиллям їх знову забивають, як в стойло. Як це пояснити вам? Ну, коли заламують руки, коли там бігають за Саакашвілі, за волосся таскають, це не насилля? Це насилля. Коли людей б'ють по головам, розбивають голови під Верховну Раду в цьому, це насилля. Тобто, влада, коли вже доходить до того, що ось-ось, народ може якусь перемогу отримати, влада починає вдаватися до насильства. Нам треба з цим закінчити. Якщо ми закінчимо це насилля, протизаконне, я маю на увазі виключно протизаконне насилля. Коли якийсь терорист засів з якоюсь снайперською гвинтівкою, або когось взяв там заручники, от тоді повинно працювати СБУ, тоді повинні працювати полк спецпризначенців МВС України. Замість цього ці полки кидають на те, щоб бити людей. По-беркутовськи. Розумієте? Коли ми закінчимо з цим насиллям, коли вони навчаться, що насильство лише і виключно проти терористів, проти соціально небезпечних злочинців. Для цього спецпідрозділи застосовуються в сучасній країні виключно проти людей, які фізичну загрозу соціальну собою. Яка фізична загроза соціальна від Саакашвілі, поясніть мені. Що з ним повинні спецпризначенці у вигляді там Служби безпеки України або якоїсь державної охорони, або ще чогось проти нього застосовуватися. Розумієте? От коли ми їх навчимо, що якщо вони це будуть робити, застосовувати, вони роблять цим злочини, і за ці злочини їх може бути покарано, ні, не условно, не умовно, не умовно вирок 3 роки умовного розстрілу з соленими огірками. Не буде таких вироків. Коли вони відчують, що за це можна бути покараним, вони перестануть це робити. Якщо їм дасть наказ якийсь президент або якийсь міністр, його підлеглий відмовляться виконувати цей наказ. І в них є на це право, бо це є злочинний наказ. Це не є цільове використання спецпідрозділів або спецзасобів, або військових якихось частин, або частин Нацгвардії. І ці люди будуть відмовлятися це робити, бо вони будуть знати, що може ми президента або міністра достати не можемо, але його ми точно дістанемо, якщо він виконає цей наказ. Розумієте? І от в них почнеться внутрішня колізія цього всього. І в них, і вони будуть вимушені, спочатку вони будуть намагатися з цим боротися, значить, ті важкі часи треба цьому протистояти, організовано, грамотно. З використанням як відкритих і легальних засобів, так і закритих засобів. І наступить перелом. Наступить перелом, коли вони будуть боятися, вони просто будуть боятися скоювати злочини. І тоді у народу України буде шанс. Плюс це таке ж дуже величезний об'єднуючий фактор. Коли люди побачать когось, хто не ляскає просто язиком, а робить справу, коли люди побачать, що з'явилися нарешті група людей, організація, політична сила, щось таке, патріотична сила, яка встановлює справедливість, до котрих можна звернутися за справедливістю і отримати її,
це буде величезний об'єднуючий фактор. Я думаю, що це буде початок кінця цього олігархічного правління. А, яка буде стратегія стосовно атомної енергетики України? На сьогодні це сталінська шпага високоінтелектуальних грабів совків, які неспроможні чинити навіть психологічний спротив системи. Я не знаю відносно, що там. Атомна енергія, я впевнений в тому, що майбутнє за нею в Україні. Тому що це екологічно чиста, ефективна дуже система. Вона повинна бути головним. Вона не дуже, що там треба використовувати багато природних ресурсів. Вона дуже ефективна в цьому сенсі. Вона не забруднює середовище, так як це забруднюють ці ТЕЦ страшні. Це вугілля, це давно вже всі від цього позбавилися, як від дуже поганого екологічно і багато онкологічних захворювань. Все це таке. Я думаю, що за цим майбутнє. І Україна повинна відновити свій ядерний арсенал. Україна повинна стати ядерною державою знову. А що там совки? Совки повинні йти всі на пенсію. Чому ми не можемо достати президента? Разве народне хазяїн своєї країни? Ні, народне хазяїн своєї країни, український народ зараз у ролі квартиранта. І в нього є орендатор у вигляді олігархів, який знущається над цим квартирантом, який без попередження піднімає йому квартирну цю плату, не звертаючи увагу на те, що у людини може на це просто грошей не вистачає, не вистачає. І з президентами можна буде розбиратися, коли адекватні люди нарешті прийдуть до влади. Я сподіваюся, як наслідки цих процесів, які ми розпочинаємо. Коли люди прийдуть до влади, тоді багато законів, Римський статут буде підписано, в зону треба юридично зайти сучасних країн, і поміняються багато законів та процедур, які нам дозволять справжніх злочинців, кримінальних злочинців, привлекти до відповідальності, не зважаючи на те, які посади вони займали у минулих урядах. Не зважаючи на це. Тоді можна це зробити. А так, там кругова порука. Так, там працює зараз система. Так, ти начебто там можеш перемогти на президентських виборах. Давай, ми тобі допоможемо. Але за це ти нас не чіпаєш, коли ти станеш президентом. Це в них постійно. Одна з причин, чому я пропоную кандидата в президенти людину, яка абсолютно навіть може сьогодні бути нікому невідомою, це для того, щоб розірвати це порочне коло. Це порочне коло, де вони між собою про все домовляються ще до оголошення результатів виборів. А когда же они прийдут, если выбирается влада за бугром? За бугром – це радянський вислів. Ви є радянською людиною чи що? Як я вам поясню, якщо ви є радянською людиною? А Конгрес українців, який за кордоном збиралося під час окупації України Радянським Союзом, чи ви вважаєте, що більшовики не окупували Україну? Якщо ви вважаєте, що більшовики червоні не окупували Україну, тоді нам нема про що розмовляти. Якщо ви так вважаєте, то я вам нагадую, що під час окупації більшовиками еліта українська інтелектуальна збирала конгреси та великі збори за кордоном. В Європі, в Америці. І на сьогоднішній день, якщо ви можете з цим не погоджуватися, бо воно все-таки завуальовано, воно все-таки якби гібридне. Но я, наприклад, і мої однодумці вважають, що Україна окупована партійною номенклатурою та їх дітьми ще з часів Радянського Союзу, які сьогодні мають мільярдні статки, і вже це називається олігархія. І олігархія окупувала Україну, приватизувала судові органи, органи прокуратури, силові органи, вони всі виконують їх вказівки, телефонне право так зване, і збиратися на подвір'ї цих людей, які можуть фізично знищити свідків, організаторів, ніхто не збирається. І за бугром обирається не влада, а обирається альтернативні державні органи, замість тих, які повністю не просто корумповані і не виконують своїх функцій, а вони
ще є джерелом і захистом злочинів і корупції. Джерелом, вони генерують нові злочини. Ну, теплицю розсадникам злочинцям. Ось які органи Конгрес ставить собі за задачу сформувати, якщо Конгрес розгляне всі докази і проголосує за це. Владу там ніхто не обирає. Влади там, такої державної влади, ніхто мати не буде. Але народ має право, згідно статей Конституції, з засобами прямого народовладдя вчиняти справедливість, хоча б захищати свої інтереси. І разом з цим національні інтереси. Тому що кати і вбивці українського народу, як правило, працюють на якісь корупційні круги, який є першим союзником російського агресора. Це визнано будь-якими більш-менш свідомими спеціалістами за кордоном і в Україні. Всі люди, які щось розуміються в військових та економічних питаннях, кажуть, що першим союзником Путіна є українська корупція. Саме з іклами цієї української корупції Конгрес ставить собі за мету починати боротися. Влада не міняється, ніхто нічого там не обирає, ніяку владу. Як там президента якогось. Ні, ми навпаки, ми вимушені навіть, щоб не порушувати Конституцію, ми не можемо оголосити, ось наш альтернативний президент. Ні. Але ми можемо обрати єдиного народного кандидата і зробити так, щоб він попав в бюлетні. І піти по людям, по селам, по районам, по містам і розказувати людям про цього кандидата, про команду, яка навколо нього, і про те, що ця команда буде конкретно робити. Конкретні дії. Конкретно, як будуть змінюватися закони, податки, життя і все таке. Тоді є якийсь шанс. А просто зібратися за кордоном і оголосити, ось тепер все, у нас новий президент, у нас новий, там, я не знаю, там, прем'єр-міністр, у нас новий там міністр внутрішніх справ. Ми не можемо цього зробити. А людей залякали. Хто мені буде розказувати, що український народ не затероризований олігархами, то я просто слухати не хочу і не повірю. Я бачу, як люди бояться. За всі мої візити в Україну, повторюю, за останніх 4 роки, приблизно майже 2 роки я мешкав в Україні. Люди бояться. Люди бояться слово сказати. Не те, що вчинок зробити. Люди слово бояться сказати. Люди бояться на всіх каналах телебачення. Всі редактори тільки дивляться, щоб хтось не сказав якесь зайве слово. Щоб не було проблем потім. Отак це називається. Людей затероризовано. Люди бояться дуже сильно. Уявіть собі суспільство українське, в якому люди не бояться. Ніхто нічого не боїться. Всі можуть називати речі своїми іменами, да? Висловлювати свою думку. Ось за що ми боремося. Не за те, щоб всі казали так, як кажемо ми. Ні. Ми боремося за те, щоб люди не боялися. Щоб терор над людьми, який ще почався з царських часів, продовжився в більшовицьки і продовжується сьогодні, щоб цього терору більш не стало. Це і є свобода. Ми хочемо, щоб українська нація стала вільною. Насправді, щоб люди не боялися щось сказати, щось зробити. Вони затероризовані радянською внутрішньою армією, яка називається поліцією та Нацгвардією, яка керівництво котрої в руках однієї людини. Ну, це абсолютно машина терору. Ми цю машину повинні зламати. Для цього скликається Конгрес. Це тільки початок роботи, початок боротьби, початок всіх інших процесів. Багато людей, бачите, питають, а яка ядерна програма буде, а як те, як все. Та нічого цього не буде. Поки НКВС буде продовжувати рулити життям, жити цій людині чи не жити, буде вирішувати без суда, без злочину. Самі вони будуть вирішувати, кому жити, кому ні. Кого вони заб'ють монтировками і людина помре в лікарні. А кого вони не будуть чіпати? Поки це буде, не буде нічого. Про всі ці плани, єврооптимізм, все можна забути. Я не знаю, чому люди взагалі начепили на себе ці рожеві окуляри, а головної проблеми не бачать взагалі. А коли не буде терору, це означає, що олігархів не стане зубів. Олігархи своїми мільярдами навіть, але стикнувшись з ідейними та організованими людьми, вони позбавляться зубів. В них не буде ікл.
щоб людей знищувати, вбивати, тероризувати, залякувати. І от тоді, тоді люди зможуть відстояти свої права, вже граючи з олігархами або борючись з ними на рівних. На рівних. А це не на рівних. Коли ви повинні робити все по закону, а вони, коли їм зручно, роблять по закону, а потім вони виходять з юридичної площини і роблять все, що завгодно, а якщо ви ще обурюєтесь, то знову вас тицюють носом в букву закону. Так ніколи не виграти. Я не радянська людина, але я знаю, що до виборів вже всі знають, хто буде президентом. Ну, то ви радянська людина. Це в Радянському Союзі всі знали, що буде оцей генеральний секретар. Председатель похоронної комісії був наступним генеральним секретарем. Я був маленький, мені було 15 років. Я знав, що Горбачов буде наступним генеральним секретарем. Бо він був председателем похоронної комісії. А у Андропова був той, а у Черненка був той. Я побачив цю логічний ланцюжок. Мені 15 років було, я в 9 клас ходив, 34-ї Житомирської школи. І я приходжу до мами і кажу, а генеральним секретарем буде Горбачов. А вона каже, а як ти знаєш? А його назначено председателем похоронної комісії. А до нього був цей Андропов, Черненко, Андропов. Все. Кожен з них був председателем похоронної комісії. Це у радянських людей відомо. Мені невідомо. Ви знаєте, хто буде? Я не знаю. Мені невідомо. Вже не секрет, де пройде конгрес. Секрет, пан Сергій. Вам все не терплячка. Це ви автор питань, кого завалять першими, ваші слова були, да? І де пройде конгрес. Я вам вже вказував, для кого це ви так цікавитесь, що не можете себе стримати. Бачив інтерв'ю Скрипіна з Девідом Секварелідзе. Не розумію, чому начебто адекватний журналіст, як прокурор, розмазує Секварелідзе як підсудного постелі, а з такими Шуфрич Скрипін розмовляє по-дружньому, не ставлячи в скрутне положення. Що з нашою журналістикою? Ну, я не погоджуюсь. Скрипін він розмазує кого завгодно. Я не погоджуюсь. Ну, Скрипін точно може сказати, після моєї критики Порошенка наприкінці 2014 року, саме Скрипін боявся вивести мене в ВТР громадського знову. Я якось звернувся там до одного з редакторів, ще до того, як вони там в нього це громадське віджали, чи як це назвати. І той мені сказав, а ти що, не розумів, що ти вже ніколи не потрапиш у нас на ЕТР? Я кажу, а як це я повинен це... Ну, мені американці це було дико, як це... Що я таке зробив, да? Що я там таке порушив? Розумієте? Так це саме прогресивні журналісти, і в них таке. То що казати там про інших? Ведь МВФ знає, що гроші, які нам дають, до бюджету не попадають. Зачем вони їх дають? Пані Світлана, я не буду на ці теми з вами навіть розмовляти. У вас таке наївне бачення. Все попадає, все йде в бюджет. Гроші даються народу України. А якщо народ України дозволяє, щоб його грабували, то це не МВФ проблема, це проблема народу України. Ви починаєте тепер шукати, хто там що не так робить. Якщо вони не дадуть ці гроші, у вас курс долара зміниться, у вас почнеться колапс економічний, у вас буде гіперінфляція. Ви що думаєте, ви курси тримаються могутню економіку України чи що? Чи можна подати заяву до Конгресу? Мені можна написати в лічку і тоді я дам... Я прочитаю спочатку, що вас так затримало, і тоді подам в оргкомітет, щоб вони прийняли вашу заявку. Пане Рустам, якщо після Майдану до ВР зайшли прості люди і сформувався б тимчасовий уряд, як би до цього віднесли США? Абсолютно позитивно. А які проблеми? Я взагалі не розумію, чому це не було зроблено. А, вам розказали, що ви ж не вмієте, треба ж освіту мати і взагалі досвід, да? На міжнародній політиці. Я знаю, мені розказували люди, які в наметі підписувалися цими нелюдями, розміняли такий шанс для країни. Да? Скільки людей загинуло? Це який шанс? Своїм життям ці люди дали шанс. І як цей шанс лохи? Да, от тепер ви почуєте, як Ташбаєв зневажливо розмовляє про українців. Як цей шанс на крові, на смертях лохи віддали тим же олігархам назад? От і все. От що, коли лохи допускаються до процесів, до яких вони не повинні допускатися. Потім мені ці люди сказали, да, щоб ти з нами був в тому наметі, ти б не дав би нам нічого погодитися або підписати, або віддати комусь владу. Бо влада була в руках народу після Майдану. Хто цього не розуміє?
влада в якийсь момент була в руках народу. Віддали на посади, на обіцянки. Ну і де зараз ці посади? Участь в виборах заробітчан. Як забезпечити? Не знаю. Заробітчан для себе повинен з'ясувати, він буде голосувати чи ні, та й все. Чи їх треба забезпечувати чимось? Він що, не може на загальних правилах піти і проголосувати, чи що? Заробітчанські гроші, так само, як і допомога фронту, підтримує олігархат. Але не можна цю допомогу припинити миттєво. Треба змінювати систему. Яким чином заробітчанські гроші підтримують олігархат? Да, вони вносять якусь валюту в країну, люди привозять. Це підтримує економіку. Причому тут олігархат? Я не розумію. Чому це треба припиняти? Треба припиняти ганебне заробітчанство в Росії, але воно припиняється підняттям рівня життя населення в Україні, коли фінансово стане невигідно їздити в Росію. Ну, людям, яких нема етичних стандартів туди не їздити, вони туди не поїдуть. Вони залишаться в Україні. Виведіть рівень життя в Україні буквально на 3 рази, вже ніхто в Польщу не поїде. Вже багато людей нікуди не поїде, бо можна заробити у себе вдома. На що кудись їхати, якщо воно ставай до праці і заробляй. А якщо труд знецінений олігархами, їхніми правилами, їхню кишенькову Верховну Раду, яка встановлює закони, які вигідні саме олігархам, а не народу, то ясно, що люди розбіжуться. І що, давайте по-комуністичне насильно не будемо пускати когось, да? Якось це прикратимо? Ні, це не так прекращається. Прекращається будь-які наслідки тим, що прибирається причина. Якщо ви не збираєтесь причиною займатися, а хочете наслідки прекратити, да, там, давайте ще більше розмитнення на автомобілі зробимо, то нічого не буде з цього путнього. Бояться. Вчора так і казали, коли я розповідала про Конгрес. Так, да, люди бояться. Люди бояться. Ви не уявляєте, які люди затероризовані. Ваше ставлення до Дереванка Юрія. Я тут особистість, по-перше, обговорювати не збираюсь. По-друге, я занадто замало про цю людину знаю. Так що в мене немає ні позитивного, ні негативного ніякого. Сьогодні слушала виступлення Яценюка і що до Майдана. Он чітко сказав, що голос народу ролі на виборах не має значення, і не важливо, який бюлетень, з яким іменем був брошен. А при чому тут Яценюк, його виступ, чого ви його слухаєте? Людина у вас почала красти ще з Укрзалізниці, коли він там займав посаду. Продовжувала красти, коли була в Нацбанку, і вивела розкрадання країни, коли вже отримала посаду другу, позначені посаду прем'єр-міністра України. У людини 500 мільйонів доларів виведено в Каліфорнію через декілька акаунтів, які дуже, ну, фактично неможливо доказати, що це була нелегальна діяльність. Бо там нелегальщина починається з України, а в Україні ніхто цим займатися не буде, бо його партія зараз є, ну, не дуже там від блока Петра Порошенка відстає. Тому ніяка прокуратура нічого підіймати не буде, і тому американці теж нічого зробити не можуть. Бо ініціація процесу повинна відбутися в Україні. Його сестричка сидить в Санта-Барбарі, в Каліфорнії, і в цьому хедж-фанд, де пенсійні гроші американські крутяться, там сидить ваші гроші, які тепер гроші Яценюка. Ви слухайте, що він каже. Яке вам значення, що він каже? Він є злочинець, якого треба заарештувати, посадити в СІЗО, розкрутити все, що він зробив не так, і щоб він отримав покарання. Ось чим повинен привертати вашу увагу пан Яценюк, а не тим, що він каже, що там як, і якісь прогнози дає, чи ще щось. Як мирним шляхом можна змінити олігархічну систему, бо олігархи кинуть ці преступні сили, щоб чого не допустити? Знищити преступні сили. Я ж пояснив я. Say a command. Знищуються преступні сили. Компанія народного антитерору. Людей тероризують преступні сили. Значить, ці преступні сили треба знищити, затероризувати у відповідь
зробити так, щоб вони щезли, щоб вони не з'являлися, щоб не було ніяких тітушок, щоб любий, хто вдягнув балаклаву, схопив монтіровку в руки, щоб він знав, що за ним прийдуть через місяць, через два, і щось з ним теж трапиться. Тоді він не схопить цю монтіровку. Безкарність! Безкарність породжує злочин. Це аксіома будь-якого суспільства, цивілізованого і не дуже. Закінчимо безкарність, зникнуть преступні сили. Або їх вплив стане настільки незначним, що він вже нічого не буде міняти. От тоді мирним шляхом можна змінити олігархічну систему. Які гарантії, що люди щось вирішують на виборах, кого по телевізору показують, то ти президент. Ідіть на ділянку, ідіть в наглядову раду і сидіть там і дивіться, хто що вкидує, як. І все, і тоді будуть гарантії. Чи ще можна подати заяву, чи пізно? Ну, ви вже спізнилися, пишіть, чого ви спізнилися, що можна подати. Так, пані Світлана, я вже не буду відповідати на ваше запитання, бо це запитання, ну, смішні просто. Хтось сказав правильно, ліквідуйте командирів, армія ворога розійдеться по кабакам. Правильно, саме так. Лопандос ушасти. Це я, що ли? Давайте, пані Анжела, в унітаз. Так. Це цей троль низького рівня. Не аватарка, нічого, там аккаунт відкритий півгодини тому. Приходить, обізвали. І ото щастя, це ж скільки треба було. Дивіться, я тільки один раз натиснув на кнопочку і все. А їй же треба було аккаунт створювати, да, щось там робити, заходити, писати. Ну, я не розумію. Monkey job. Мавпочки на роботу. З іншої подачі, сторони подачка МВФ рятують цю систему разом з олігархами. Ну слухайте, що значить рятують? Вони вас рятують. У вас буде гіперінфляція, економічний колапс. Що ви далі будете робити? Що ви хочете сказати, ви підете і зметете цю владу? Ні, ви будете сидіти, багато з вас на сраці, і чекати, що прийшов якийсь більш добріший цар чи щось таке. Зачем нам долар, якщо ми живемо в Україні, зарплати і пенсії ми отримуємо в гривнах? Ви слишком нервний. Ви слишком нервний. Пані Світлана, якщо вам, я не знаю, скільки вам років, і ви не знаєте, що таке внутрішній ринок валюти твердої і національної валюти, то там нема про що казати. І да, мене це нервує, бо я бачу людину, яка в 21 сторіччі не знає абсолютно, ніколи не чула про елементарні речі. Це мене нервує, да. Тому ви задаєте таке питання, як ви задаєте. Африканське якесь. Ну, плем'я з Африки, якщо б таке питало, то я б менше нервував би. Я б ставився з розумінням. Я знав, що в них немає електричества. В них моються вони, душ приймають, коли дощ йде. Є такі племена. То я б не нервував, я б з розумінням. Ну, коли в 21 сторіччі, в центрі Європи, людина не розуміє, курс долара, як у вас міняється, що це пропозиція. Свободний маркет валюти. Ви розумієте, що це таке? Якщо у вас долара не буде, у вас буде на долар дефіцит. Коли у вас на долар дефіцит, у вас на сало коли дефіцит. Що відбувається з ціною на сало? Що відбувається? Ціна на сало підвищується. Коли у вас недостатньо валютного резерва, валютного цього предложення, як правильно ці слова всі переплутав? Недостатньо на ринку вашому валютному, то у вас ціна на долар починає підніматися. І може підніматися так, та ще з такою швидкістю, що почнеться паніка, і тоді починається взагалі обвал ринку. Це якщо доларів замало. Щоб цього не ставало, ваш центральний банк, Національний банк України, чи як він там називається правильно, він повинен робити інтервенції. Ви чули таке слово колись? Ні, не радянський фільм Одеської кіностудії. А явище таке. Банк робить інтервенцію. Він викидає на ринок долар, щоб попит на нього знизився, бо його достатньо. Ви почули, що сало нема,
А сало треба. Ви біжите і вже віддаєте більше грошей за це сало. Але ви прибігаєте на ринок і бачите, що все завалено салом, бо відреагували вчасно і привезли більше сала. Все. Що стається з цим салом? Ціна на нього падає. Ціна на долар падає, гривня становиться міцніше. Ось для чого вам повинні долари, а не пенсію вам дають гривня. Розумієте, ви, це елементарщина, яку тут знає учень 8 класу в Сполучених Штатах. А ви життя прожили, пів життя прожили, я не знаю, дай Бог, чверть життя прожили, і ви цього не знаєте. Це ви абсолютно безграмотна людина. Ви не розумієте, це елементарщина, яку розуміють люди, які не є економістами. Економісти набагато більше знають. А це пересічна людина повинна розумітися в цих процесах. Тоді вона розуміє, що до чого. Тоді вона відчуває і знає, коли уряд робить неправильно. І на цей уряд треба вплинути. Бо вони ведуть суспільство до фінансової руйнації. А ви це не розумієте. Ви сидите і слухаєте Ясенюка. Ви сидите і, а на що нам МВФ дає гроші? У нас вже в гривнях дають пенсію. Розумієте? Це рівень африканського племені. Мені дуже шкода, що ви не вважаєте за потрібне вивести свій рівень знань в цій області до рівня сучасної людини. Бо з вашого персонального рівня сучасності складається сучасність країни. Яка Україна зараз у нас в сенсі сучасності? Сама відстала в Європі, сама бідна в Європі, сама корумпована. Чому, як ви думаєте? Тому що, пані Світлана Медведєва, це починається саме з вас, з вашого рівня. Ви своїм рівнем спустили країну на дно. От і все. Народні лохи. Пан Сергій Вітнесенко, ви зі мною не заігруйте там з СБУ і ЦРУ. Не загравайте зі мною. Я ваше питання дуже добре бачу. Що ви і коли питаєте? Не треба тут на жарти все переводити. Або ви дурень, я вибачаюся, або ви для когось щось намагаєтесь з'ясувати. Я вам вже не натякав на це. Тепер кажу вже в прямому матері. Що вам сказав афонський старець? Це ви вже п'ятий раз мене питаєте. Він з Олімбосу був. Добре, давайте я вас забаню, щоб вас Олімпус сильно не напружував. Вам послушать, то во всьому виноват народ. Лохи, як ви говорите. А хто ви? О, пані Світлана, так у вас ще зубки є, да? Тобто народ не винен, а хто винен? Давайте, до побачення. До побачення. На розумну нарвався. Дурочку клеї. Рустам, як ти відносишся до всього цього цирку, який відбувається навколо Савченка? Ну, цирк, як до цирку? А як ти повинен до цього ставитися? Відео з Конгресу, понимаете, що це дуже важливо? Відповідьте, чому пустили це на самотек? Я що, перед вами звітуватися повинен, пан Андрон Караман? Важно? Пан Андрон, відео з Конгресу, понимаете, що важно? Ви понимаете, що це важно, да? Камеру в зуби, $1000 в кишеню, позаряджували всі батарейки, пішли взяли флешки, додаткові купили, триногу, і підірвались на Конгрес. Подаєте заявку, що вас як журналіста акредитували, і починаєте робити важну справу, важність котрої ви так добре розумієте. Ви які до мене претензії взагалі маєте? Я щось не второпав, шановний. Я не второпав, шановний. Мені Конгрес особисто коштує, приблизно $2000. Це нарахуючи того, що я не зароблю. Займаючись, відволікаючись на Конгрес і не займаючись своїми власними справами, там, скільки я за день, за 10 днів я заробляю, скажу зараз, приблизно 2800. Я це навіть нарахую. Мені Конгрес, участь у Конгресі коштує $2000. Знайдіть 1000, камеру, флешки, всі діла, налаштуйте і вперед. Ви ж так розумієте важливість цього. Ти бачиш, які ми всі вказівки роздаємо. Що кому треба як робити?
Звідки у вас це взагалі? Хто вас привчив до цього? Роздавати вказівки, я в своїх відеолекціях казав, що це ознака радянської людини. Ви що? Ви що, комсомольське собрання зробили? Мене там зачморили, який я поганий, і тепер кажете мені, що мені робити, щоб виправити свою поведінку? Та вибачте! Ви наполовину зробіть те, що зробив я, тоді я тільки буду слухати, може, якісь ваші поради. Якщо хтось захоче стрімити і знімати, хай стрімують і знімають. У мене задача інша. У мене задача, що ваших ветеранів війни ставлять на коліна і б'ють шестерох в центрі Києва, а не в Донецьку окупованому. Ось моя задача. А ви нічого не робите з цього. Абсолютно. Абсолютно нічого взагалі. Один вбив 35 людей під браслет і в Росію. Зараз випускаю ще одно. Ви мені вказуєте, що мені як робити. Я вибачаюсь. Може, право треба моральне на це мати? Ти бачиш на самотьок, як інженера якогось радянського. Ви мене що, з Кучмою перепутали чи що? Попит і пропозиція. Да, дякую. Вибиває іноді. Мені це подобається. Раз щось каже, друге, а потім вже починають мені команди роздавати. Ти бачиш? Світлана Медведєва троль, я подивилася її сторінку. Да, я, ну, зрозумів. Ну, нічого страшного. Дещо пояснив людям, які... Бо тролі, які такі, ну, інтелектуальні, вони задають питання, які, якби, дуже такі, що вони повинні відгук знаходити у людей. Звертайте увагу на бутербродну сотню. Та я сам, ну... Булочка вже тут, остила, все пооставало, блін. Хоч і ти заново бери цю каву. Ну, добре, ладно. Так, все, від ботів очистилися. Етер закінчую на такій ноті. Дякую вам за увагу. Через деякий час я повинен ставати до праці. Готуємося, їдемо. Щось там про цю страховку почали казати. Я не знаю, в мене ніколи ніхто... страховку, ніяке страхування не питав. Я взагалі впевнений в тому, що страховка це якийсь розводняк. Це просто якийсь розводняк, якийсь там хтось, я не знаю, кому там на 3 доби кудись поїхати, треба якусь страхування чи щось таке. Не думаю. Не думаю, що це має місце. Ну, дивіться там по місцю. Я вас повинен вчити, як прорватися через кордон. Я 13 разів в своєму житті переходив, проривався, фактично проривався через кордон між Польщею та Німеччиною, коли ще не було Євросоюзу. Один раз я йшов вброд через річку наприкінці листопада, ну вже грудень почався практично. Ну крига була на воді, щоб ви зрозуміли. Вброд йшов. Роздягся, одежу всю в пакет над головою і пішов. І один раз в багажнику проїжджав BMW 3-ї серії, маленька машина, який, до речі, відкрив прикордонник, але мене там не побачив. Там купа хламу валялася. От так от. Тому, що я можу сказати вам про те, як вам зараз з безвізом, з цими можливостями потрапити в Європу, що я вам можу сказати. Я хотів, я проходив. Подивимося, хто як хоче. Та й все. Дякую за увагу і вибачаю, що так довго часу нас трошки... боти прийшли, щоб показати, що, ну, які вони є насправді. Все, дякую і до наступних етерів.